Шановні присутні депутати, шановні мешканці міста Яворова, сьогодні, 6 квітня 2015 року, на друге пленарне засідання прибуло та зареєструвалось 18 депутатів Яворівської міської ради. Кворум необхідний для роботи є. Пропоную розпочати друге пленарне засідання 62-ї сесії Яворівської міської ради. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перед розглядом питань порядку денного надаю слово депутату Байді Віталію Петровичу. Голово, скажіть, будь ласка, написали кому команду з сьогодні спілкуватися сесії міської ради? Гарно. Шановний Віталій Петрович. Я не то, що я, ви не думаєте, що я там щось якоїсь горя, або щось такі знайшовся. Просто мене цікаві дне. Чому ви в п'ятницю говорите, що сесія Яворівської міської ради буде проводитися в понеділок о 4-й годині, а сесія проводиться на 5-й годині? Ви не прийшли в четверту. Бо ви не прийшли в 4-й годині, ну то що я зроблю? Що я був в 4-й годині, понеділок, власне, в 4-й годині. Дякую, Віталій Петрович, за зауваження. Сідайте, будь ласка. Переходимо до порядку денного питання. Я прошу. Є питання, включіть протокол. Віталій Петрович, все в письмовому вигляді, добре? Так буде найкраще. Нащо то? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Добре, напишете депутатський запит, я вам дам чітку, обґрунтовану відповідь. Дякую. Питання номер... Наступне питання порядку денного є про звіт про роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Ройка Олега Антоновича про стан житлокомунального господарства за 2014 рік. Перед тим, все ж таки, хочу зазначити, дійсно, шановний Віталію Петровичу, особисто для вас почекає заступник, почекають всі депутати, я скажу. В п'ятницю, коли не було кворуму для другого пленарного засідання, мною воно було перенесено на 6 квітня понеділок, оскільки можна переносити згідно регламенту максимум на 3 дні, на 16 годину. Після чого в нас на сьогодні був на 16.30 призначене судове засідання за позовом Домашовця Віталія Степановича до мене як до секретаря ради про те, що він не впевнений точно, чи я є законно призначений секретарем Яворівської міської ради. Тому мною було видано розпорядження про перенесення пленарного засідання з 16 на 17 годину. А можете дане розпорядження, номер від якого числа? А ще друге про те, що вам це було повідомлено всім також телефонним чином. І дякую, це вичерпно повністю відповідь. Дуже дякую вам за співпрацю. Прошу, Олег Антонович. Шановний головуючий, шановні депутати. В зв'язку з передчасною смертю колишнього міського голови Яворова Генерика Степана Івановича, мені б хотілося з вашого дозволу підсумувати спільну роботу виконавчих органів Яворівської міської ради в аспекті господарських питань з 2010 по 2014 рік. Так як звіту в 2015 році, можливо, не буде, так як кінець каденції. Як би там не було, скільки мені звучало критики в адресу міського голови та його заступника, директорів комунальних підприємств, але за цей період було дуже зроблено дуже великий обсяг роботи, який забрав немало здоров'я та сил. Такі вже принципи нашого буття. Легше тому, хто нічого не робить. Пливе за течією, не допускається ніяких помилок, не втрачає свою життєву енергію і нервові клітини. Після короткого відступу прошу вас, шановні депутати, приділити мінімум уваги та терпіння для того, щоб вислухати деякі статистичні дані. Під час звітів за попередні роки у вас не було бажання вислуховувати ці питання, а зразу ж переходили до негативу. Задавання питань, на які було б важкувато знайти відповіді через різного роду об'єктивні та суб'єктивні причини. Та і взагалі, навіть на будь-яких судових засіданнях підсудному
Перед винесенням вироку суддя надає останнє слово та вислуховує до кінця. Тому я би попросив вислухати, то недовго буде моя доповідь. Почнемо з 2010 року. Було проведено поточний ремонт міської ради. Всі кабінети, коридор, фасад, сходи. В основному за рахунок спонсорської допомоги. Всі відвідувачі відчули, які відвідувачі міської ради, і побачили відмінності інтер'єру після цього ремонту, після ремонту проведеного в 2010 році. Що було до і що стало після ремонту. І зараз цей порядок в міській приміщенні Єврівського виконавчого комітету Єврівської міської ради підтримується. В 2011 році проведений капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Лесі Українки, Велика Передмістя, Львівська. Ті вулиці, які я назвав, вони були згідно генерального договору заплановані на два роки. Тому в 2012 році ті ж вулиці також прозвучали. Проведено ремонт вулиці Котляревського, Турянського, де там по нормах чи не по нормах була зроблена частина вулиці Котляревського і Турянського суцільним покриттям. Також поточний ремонт Буковея, Івана Хрестителя, Святоюрська, Шевченка, Січових Стрільців, Івана Франка. Щоб не було нічого дивного, значить, ті вулиці будуть з року в рік повторятися на рахунок поточного ремонту. Чому? Тому що, якщо проаналізувати, ну за винятком минулого року, де поточний ремонт проводився в грудні місяці, так як освоювалися кошти і казначейство запрацювало, деякі моменти неякісно були зроблені. А взагалі поточні ремонти в ці роки, коли проводилися, ті частини відремонтованого дорожнього покриття тримаються, а, як правило, руйнується старе дорожнє покриття, якому вже 20 і 30 років. Так, також було завершено капітальний ремонт покрівлі будинку номер 14 по вулиці Січових Стрільців. Косметичний ремонт проведено ремонт Народного дому «Просвіта» на Малому Передмісті. Також з залученням спонсорів їхня допомога. Також встановлення автобусні зупинки в кількості 5 штук, залучення матеріалів спонсора. Значить, тут Ковалик Михайло Іванович допоміг матеріалом по блясі, за що дуже вдячні. Які регулярно приходиться підремонтовувати через надмірну силу та дурь наших дітей підігрітих алкоголем. Регулярно приходиться просити директора Яворів води, для того, так як в нього є там пістолет, для того, щоб поприбивати, ну, закріпити ту металопрофіль, який відбивають ногами чи головою, Бог не знає. В 2012 році проведений капітальний ремонт дорожнього покриття, то, що я казав, що буде повторено Лесі Українки, Велике Передмістя, Львівської, також додавалася частина вулиці Данила Галицького. Також проведений поточний ремонт тих вулиць, які я називав, та ще плюс Шашкевича. Значить, проведено капітальний ремонт площі Ринок. Ви всі бачили, в якому стані і який вигляд мала площа Ринок до проведення ремонту. Після ремонту була покладена бруківка, проведена очистка скверу від ветхих дерев, проведений ремонт, поточний ремонт пам'ятника Шевченку, чи то поточним назвати, чи як, ну то... Встановлено ліхтарі сучасні для освітлення площі, наведений благоустрій на газон. Також були засаджені тюльпани. Перші роки, коли тільки посадили їх, було дуже гарно, але поступово наші мешканці допомагали тим тюльпанам. Спочатку половину викупали, а потім вплоть до того, що то є одна бабка сказала, що брали і продавали прямо на базарі. Ну, я не можу стверджувати. Зараз, на даний момент, ті тюльпани вже викуплені всі і висаджені ті, що залишилися на центральній алеї до пам'ятника Шевченка. Також того року, було встановлено огорожу, замінено вхідні ворота на старому кладовищі в центрі міста. Вимощено центральну доріжку бушними плитами, які були демонтовані з площі Рину.
Також замінено вхідні ворота на старому кладовищі на малому передмісті. Встановлено на 70 контейнерів пластмасових по збору ТПВ ємністю 0,25 куба та додатково 8 контейнерів ємністю 0,75 куба. І не знаю чому, але з якогось чуда 15 контейнерів в житловому масиві по вулиці Січових Стрільців чомусь загорілися і були спалені невідомими особами. Так, була заява подана в міліцію, але винний не був знайдений. Обладнано дитячий майданчик в військовому містечку номер 53. Це за допомогою за гроші спонсорів. От. Але зусилля міської ради також були там. Також допомогли демонтованими матеріалами та технікою мешканцям будинків номер 35, 43, 45 по вулиці Муховея для наведення благоустрою на прибудинковій території. Також проводилося грейдерування ґрунтових доріг майже щороку і військове містечко номер 3. З метою запобігання руйнування споруди навчального комплексу в третьому містечку було демонтовано басейн, який не функціонував з часів здачі об'єкту в експлуатацію, та переобладнано в спортзал. На час виборів це є виборча дільниця, яка до того була в гуртожитку в третьому містечку. На протязі 2011-2014 років з залученням інвесторських коштів, а конкретно Італії, було відновлено парк Іворівський гай, що зроблено очистка дерев від самосаду, бур'янів, встановлення огорожі, облаштування сходів, монтаж дитячого майданчика, облаштування майданчика гри для футболу, тенісу, встановлення лавок, альтанки. Завдяки спільним зусиллям сестри Анни Лізи з підопічними і її підопічними, працівниками Яворівської міської ради, школярів гімназії імені Осипа Маковея та небайдужих мешканців міста парк підтримується в належному стані. Прийняті міри по здійсненню енергозберігаючих заходів з метою зменшення енергоспоживання підприємствами та установами. Проведено реконструкцію котельні номер 2, дитячого садка номер 2, номер 4. Збудована блочна паливна в навчальному комплексі в третьому містечку. Також проведена реконструкція електропостачання цього ж навчального комплексу та заключені угоди з Яворівським РЕМ, а розірвані з Яворівською КЕЧ. Чому це було зроблено? Тому що трохи забагато ми грошей платили для КЕЧів, вони там робили свої нарахування. В 2013 році проводився ремонт, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиць Велике Передмістя Львівська. Ну і поточний ремонт тих вулиць, які я вже перераховував, не буду повторятися. Також проведений капітальний ремонт будинку даху номер 4 по вулиці Богдана Лепкова після стихії. Також капітальний ремонт літньої сцени народного дому. Не буду описувати, що там було зроблено, але наглядно видно різницю між тим, що було, і тим, що зараз є. Ну і тепер 2014 рік. Значить, було проведено капітальний ремонт дорожнього покриття вулиць Гребля. Значить, виконано робіт на 418,3 тисячі гривень, але не пройшло через казначейство до кінця року 278,3 тисячі. От. І зараз вони вже пройшли. Але 120 тисяч субвенційних, які були з державного бюджету, не пройшли до сих пір. І це питання зависло в повітрі. Тому невідомо, чи може через місяць, чи через два буде засідання сесії обласної ради, тільки тоді буде вирішуватися доля тих 120 тисяч. І ви самі прекрасно розумієте, для підрядника 120 тисяч, які ми заборгували минулого року, і що вони вартують зараз. Вулиця Лисенка проведена, капітальний ремонт вулиці. Ті кошти 455,3 тисячі гривень пройшли нормально. Шептицького проведено такий капітальний ремонт. Пройшло через казначейство 391,7, не пройшли 87. Ну, на даний момент, зараз ті кошти вже пройшли так, як це наші кошти, не субвенції. Також проведений поточний ямковий ремонт вулиці Івана Хрестителя на 89 тисяч, Святоюрська 43,2, Шевченка 23,3. Не пройшли кошти в сумі 8 тисяч гривень на Шевченку. Івана Франка кошти 28,8, Тичини
на 20 тисяч гривень. Не пройшли кошти, ті кошти по Павла Тичини взагалі ні одної копійки. І зараз на мене був розписаний лист секретарям ради, де був лист претензія від підрядної організації ШЕД-5, де вказано, що акти виконаних робіт підписані, 20 тисяч за Павла Тичини, 8 тисяч за Шевченка. І він зразу ж там описує, що згідно договору 0,1% піні на даний момент, на момент приходу листа, там нараховано вже біля 31 тисячі разом з пенею. Хоча 8 тисяч – це субвенційні, але 20 тисяч – то наші. Тому я наскільки зрозумів, що цей підрядник буде подавати в суд. Нікуди в суд йшла скарга? Ну, 20 тисяч не виділено міською радою і 8 тисяч – субвенційні. А ви не подали їх в суд? Прошу? Ми не в суд, значить я лист претензію надіслав на рахунок неякісного ремонту, поточного ремонту вулиць, я не пам'ятаю яка квадратура, на той ШЕД і на ШРП Шевченківського району. І, ну так, поки що ще не було сприятливих погодних умов для того, щоб виконати. Земля холодна, то так само було в грудні, коли ті роботи виконувалися, тому і зараз нема сенсу робити поточний ремонт тих вулиць. Значить, зараз виявилася ця нагальна проблема для того, щоб зробити не то, що терміново, а до 10 травня провести поточний ремонт вулиці Львівська. Так як 10 травня буде, як і щороку, стартує марафон. Минулого року стартує, ну, в принципі, яка різниця, чи звідси стартують, чи з Польщі стартують. От. Це питання на рахунок підрядника зараз вирішується. Я свої пропозиції секретарю ради дав, але поки що ті питання вирішуються, хто буде виконувати цей поточний ремонт. Я рахую особисто, трохи з досвіду, що решту поточний ремонт тих вулиць, які сплановані, необхідно проводити в кінець травня, червень місяць, коли вже земля буде тепла, коли асфальт поки привезуть зі Львова, щоб він не застигав і не було тої картини, що в холодний час. Далі. Проведено роботи по обладнанню спортивного майданчика на стадіоні. Проведена також заміна покрівлі балкону адмінбудинку також на стадіоні. Капітальний ремонт даху дошкільного навчального закладу номер 1 на суму 145 тисяч гривень. Капітальний ремонт даху дошкільного навчального закладу номер 4 на суму 100 тисяч гривень. Капітальний ремонт тепломереж навчального комплексу на суму 71,3 тисячі гривень. Проведена також заміна вікон в навчальному тому ж комплексі. Я хотів би дуже подякувати Федорця Юрія на рахунок якісно виконаної роботи і вчасно. Хоча воно трошки з затримкою гроші пройшли, але я дуже вдячний. Також заміна вікон. Також закупівля колектора коректорів об'ємів газу, так як газова контора на протязі 5 чи 6 чи 7 років мовчали, і тут раптом проснулися, вирішили викачати додаткові гроші, і було встановлено коректори об'ємів газу в навчальному закладі, в дитячому садку номер 1 та номер 4. Також проведено капітальний ремонт даху по вулиці Січовістрільці 12 на суму 267 м'якої покрівлі, 267,4 тисячі гривень. Капітальний ремонт вуличного освітлення, не повністю, Маковея на суму 48 тисяч та Верхоляка на 38,8 тисяч. Шановні депутати, це звичайна суха статистика. Але ще раз хочу повторитися, за нею стоять прикладання над людських зусиль, а в деяких моментах надлюдських зусиль. Образно кажучи, кров, піт і сльози.
Не повірите, але були такі ситуації, коли не знали, що робити, мали б опуститися в руки. Але врешті-врешт життя продовжувалося і здавалося з безвихідних ситуацій, знаходився ви. Мрії, плани, бачення майбутнього прекрасного міста Яворова, її втілення в дійсність з громадою та однодумцями обірвала передчасна смерть міського голови Яворова Нгерика Степана Івановича. І я би попросив вшанувати в черговий раз пам'ять покійного Степана Івановича хвилиною мовчання. Команда, з якої прийшов Степан Іванович, прикладає максимум зусиль для втілення в життя його бажань. Я навіть не уявляю, наскільки він був би радий, коли сидів би от в цьому приміщенні. Ну, надзвичайно багато зусиль було прикладено особливо міським головою, покійним міським головою Степаном Івановичем. Як результат зараз проводиться засідання сесії Орівської міської ради в цьому прекрасному залі. Хоча деякі моменти ще знаходяться в стадії доопрацювання. Наш народний дім є одним з найкращих на теренах районів області, який є історичною пам'яткою єдності сили громади. Хотілося б висловити щиру подяку керівництву та працівникам комунального підприємства «Яворівода», «Яворівканал», «Житлокомунсервіс», «Народного дому» за зусилля та старання при проведенні капітального ремонту. Ті зусилля з тих сторони цих підприємств були, ну, можна сказати, що вони не оплачувані. Це ініціативні і, можна сказати, на патріотизмі, якщо таке високопарно сказати. Продовжу невеличку статистику за 2014 рік. Комунальні підприємства було направлено 22 особи для проведення оплачуваних громадських осіб та зареєстрованих як безробітні. За звітний період було проведено 13 засідань адмінкомісії при виконкомі Яворівської міської ради. Притягнуто до відповідальності 13 осіб, попереджені 2 особи, штрафні санкції 11 осіб на суму 1071 гривень. Відбулося також 8 засідань міжвідомчої комісії міської ради, де на надання дозволу на газифікацію котлів конвекторів населення, 54 дозволи. Так, як було прийнято рішення про заслуховування директорів комунальних підприємств, я не буду зупинятися на діяльності кожного з них, так як ви заслухаєте кожного. Хотілося б зупинитися тільки на деяких моментах. Я згідний з критикою, яка звучала на протязі року з уст депутатів про недостатню роботу працівників комунального підприємства «Житлокомунсервіс» на протязі звітного періоду. Але якщо як можна було якісно надавати ті чи інші послуги при фінансуванні, які не можна назвати навіть недостатніми? Станом техніки, яка вже давно вичерпала свій ресурс. На посади приміральників люди не хотіли влаштовуватися тільки через затримку по виплаті заробітної плати. Бажаючий появляється, і тут зразу їм шу-шу-шу, значить, зарплата не виплачується, і тут же ж він відмовляється. Низька заробітна плата, неповага мешканців до роботи працівників комунальних підприємств. У мене є велике прохання до вас, шановні депутати. Щоб приймати активну участь в роз'яснювальній роботі з мешканцями міста Яворова, а не тільки фіксувати недоліки і казати, який виконком поганий, як вони як не працюють. Я взагалі-то зараз в останній час дуже часто чую, що заступник нічого не робить, так як міський голова, секретар ради якось сказав мені, я так маю говорити, що ви нічого не робите. Ви того не розумієте, я так маю говорити, що ви нічого не робите. Ну я, наприклад, проживши 56 років, пропрацювався на керівних посадах в основному всю свою свідоме життя, я такого не розумію. От. Ми вам зараз покажемо, як ви робите. Дякую. Добре, та покажете, раді Богу. Які проблеми? Так, також... На даному етапі, коли в Яворівській міській раді з'явилася можливість виділити з міського бюджету більше коштів для надання послуг по підтриманню благоустрою міста працівниками комунального підприємства «Житлокомунсервіс», на мою думку, ситуація по наведенню порядку в місті помінялася в кращу сторону.
Проводиться роз'яснювальна кропітка робота з мешканцями міста по підтриманню благоустрою без застосування радикальних мір. Звичайно, недоліки є, над ними працюємо. Я розумію, що зараз Павло Андрійович мені покажуть фотографії, які виставлені в громадському контролі, чи де, ну, не суттєво. Я взагалі-то не дуже цікавлюся тими питаннями, по що там виставляється в інтернет. Але то, що за та ситуація, яка зараз склалася, вона, це є форс-мажор. Так, як я вже наголошував до того, що техніка вичерпала весь свій ресурс, який можливо. І поламалася. Значить, минулий четвер ми взяли, я особисто дзвонив до Сімчишина, до Савицького, начальника КІЧІ, згодився на четвер дати. На сьогодні особисто дзвонив, просив, хоча це є, це можна сказати, що вони дають задякую КІЧ, що треба, тільки заправляйте, і наші працівники працюють і так далі. А могли би виставити отакий рахунок, де повністю з ПДВ і так далі, то було б в 4-5 разів дорожче. І як результат зараз, в результат того форс-мажору, зараз оце частина міста, починаючи від Левади і закінчуючи Завадівською, зараз проблеми сьогодні забрали, включаючи і біля базару, забрали все сміття. Що ручною погрузкою, що за допомогою сміттєвоза Єворівської КІЧ. Далі, якщо потреба буде, якщо сьогодні не зробиться щеплення в машині, тому що спочатку відмовив двигун, ну, полетів двигун, на протязі 2-3 днів його поміняли, який передбачливо директор Яворів житлокомунсервіс ще раніше зробив капітальний ремонт двигуна, який був в нього запасним. Ну, а зараз результат щеплення відмовлено. Ну, шукають, ремонтують. У мене все, дякую за увагу. Прошу. Питання задається? Задаю. Казала дійсно поважати вас, ви старший мужчина і багато зусиль приділяєте. Ну от, наприклад, ви тепер говорите за машину, що машина поломана, що машина не їздить, що мотора нема, коштів нема. Ви зрозумієте, що 2 тижні чи 3 не було золотого сміття, ну, а 3 місяці тому, коли ми тут всі сиділи, ділили ті гроші, давали 50% до заробітної плати. Ну чому ви не підняли то питання? Поважний чоловік, давно працюєте, маєте профіль. Люди добрі, я не хочу працювати, я не хочу тих 50%, бо та машина тріщить, сміття вивозити не будуть, місто підмітати не будуть. Ну чого ви про то не сказали? Ну я взагалі не розумію, я взагалі не розумію. Ви завершили. Я, наприклад, взаємозв'язку не розумію між бажанням, небажанням працювати і станом техніки, і фінансування. 3 місяці тому ви хоч одне слово заікнулися, що про те, що машина тріщить і сміття вивозити не будуть перед самою пастою. У мене склалася така думка, так, що то таке, що і спеціально. Ні, ну от в даному випадку виходить, що цей форс-мажор зроблений спеціально, Володимир Степанович. Я не кажу про фотографії, я говорю про те, що там, от, де я живу, я сьогодні прийшла, ну я не буду вже далі, там просто люди без ноги змітають то сміття. Розумієте, та машина спеціально, великодний тиждень чи що так поламала, я не розумію того. І 3 місяці тому ви би хоч слово сказали, що машина тріщить, що треба замінити мотор, що треба замінити водія, треба поправити службу, чи ви, чи крім. У нас машина мала попередити 3 місяці тому. У мене є питання. Я почув у вашому звіті, що ви добре оцінюєте роботу своїх комунальних підприємств. Не добре, а краще, ніж було минулого року. Не добре. А краще, ніж минулого року. Я сказав так, на мою думку. Фінансування в 2 рази більше, ніж минулого року, але я вам хочу сказати. Тоді мовчок. Тобто, по своєму звіту я навіть не почув, ну, по вашому звіту я не почув свою адресу, мається на увазі вашу, критики хоча б якоїсь. У вас так все позитивно, і зі страху ви так всього тут наговорили нам. І європейські кошти сюди додали, і ремонт площі сюди додали, і спонсорські гроші, все в заслуги міської ради, все в заслуги
ви зараз відповідаєте за себе, не за Степана Івановича, не за депутатський корпус, не по європейські гроші. Ви звітуєте за свою роботу як заступника міського голови і по комунальним питанням, як ви відповідаєте за комунальні підприємства міста Яворів. Якщо подивитися на комунальне підприємство «Житло комунсервіс» міста Яворів, плакати хочете. Там Луганськ, Донецьк відпочиває. Якщо ви подивитеся, в якому стані там будівлі, в якому стані там техніка знаходиться, в мене є одне питання. Чи ви хоч один раз поставили питання про Дугану, керівнику комунального підприємства міста Яворова, побачивши такий стан підприємства? Чи ви там не буваєте, чи ми різними очима дивимося один на одного? Мусор, на вербну неділю була комісія створена спеціально, було завдання розпорядження виконуючого обов'язки міського голови про те, щоб вивезти мусор на вербну неділю. В суботу ми їздили і дивилися, і фіксували те, що виклали Павло Андрійович. Ви викладали? Те, що Павло Андрійович виклав в інтернет, от це ми їздили комісійно і фотографували, і дивилися на стан міста Явор. Це просто жах. Це просто жах. Олег Антонович. І тут саме дивно, що тут далі йде так, що ми вам авансом даємо за високі досягнення, надбавку, премію і так далі. Але роботи вашої не видно. Не видно просто вашої роботи. Якщо хочете, я вам покажу фотографії, як це все виглядає. Я ще сьогодні проїхав і подивився. До вербної неділі можна було того ж Савицького попросити перед тим в четвер вивезти це все сміття. Ви в четвер вивозили сміття? Все сміття не вивозиться, не вивезлося зразу. Значить, в п'ятницю треба було вивозити. Ми, добре. Задайте питання, я надам відповідь. У мене є питання одне. Чи ви ставили хоча б за 4 роки, чи була хоча б одна письмова догана, вказівка привести в порядок техніку і привести в порядок підприємство житло-комунсервіс, будівлі і все решта? Ви бачили там кабінет? Там в кабінеті сидить юрист, і в кабінеті зберігається зразу і пила, і генератор, і запчастини, і все разом. Приходиш, жах. Чи є хоч одна догана чи зауваження письмово? І Павло винуватий так само. Що то 3 тижні сміття не вивозили? Дайте мені відповідь, чи є догана хоча б. Зараз. Зараз, одну хвилиночку. Ну, ви ж задали, Михайло Іванович, питань дуже багато, розумієте? Тому одною фразою я відповісти не можу на це питання. Ну давайте, давайте тоді зробимо так, щоб вже закінчити. Можна там, я лишав флешку? Включіть фотографію, Павло. Ви подивіться і тоді достаєте. Та мені не треба дивитися, я їх бачив, воочію бачив. От ви зараз взяли, зараз іменно, от ті фотографії. Сьогодні. Так. Зараз ви подивіться сьогоднішні фотографії. Оце? Це Маковея 43. Це новий цвинтар. Новий цвинтар. Ящиків там вже не видно. Наступну фотографію можна там пощовкати? А що, в суботник все? Пощовкайте там наступні фотографії. Лопатим, руки вперед. Нас люди не зрозуміють. О, назад поверніть. Ото будівля комунального підприємства. Фототехніка комунального підприємства. Подивіться, ото мусорка, яку розібрав ваш керівник комунального підприємства. То є, або я, або ви, хтось один. То є та друга запасна мусорка, яка вже розібрана. Верніть назад. Тобто було в нас на початок дві машини, тільки з неї бралися запчастини на іншу машину. І оказалася одна. Ну далі давайте подивимося. Оце ваші працівники сьогодні скидають сміття перед комунальним підприємством. Ті гілки вони розгружають з машини. Я був в шоці просто. Вони не вивозять їх на смітник. Вони скидають тут. Оце старий цвинтар. Нічого. Ну то просто отак як гідро, життєвська ситуація. Оце життєвська ситуація. У нас закінчилася зима. Ну почекайте, тільки що сніг падає. Ми говоримо, що згідно. Тільки що сніг. Можна ще питати? Скажіть, верніть назад, будь ласка, якщо можна. Скажіть, будь ласка, який заступник, який ходить в міську раду кожен день перед ліньовкою і бачить, що стоїть пісок, земля, коли падає дощ, підмиває цей пісок і ліньовка на ніч день забита. Забита і ліньовка. Вода не відводиться. Оцей смітник. Ну якщо ви не в курсі, скільки треба грошей, щоб накрасити такий смітник? Я там кожен тиждень йде. Ви в багатьох питаннях не в курсі, але ви все пред'являєте претензії. Перед ліньовкою поставили пісок, який падає ліньовка, ліньовка забита. Пісок за дошками, і воно не виходить. А знизу підмиває. Куди йде я? Назад, що?
Мусорник перед міською радою. Скільки треба грошей для того, щоб його привезти? Верніть назад. Ні, назад, назад, у 53-й. Отут, мусорник. Вже його не можна покрасити? Що? Ну, це я згідний, да. Ну, то абсолютно не потребує ніякого. Кожен день там іде. Кожен день там іде. І всі комунальні підприємства приходять на це, керівники, на нараду. Це 53-й будинок. Забрано. І Львівська 53-ка. Забрано сьогодні. Ні, то сьогодні ми сфотографували, там не забрано. Ми поїдемо після сесії глянути. Добре, але напевно не доїхали. І там не забрано. От зараз буде фотографія, де забрано. Зараз подивитися, де забрано. Ну то по ріці порозкину, ми ж додавали 6 двірників. Отак буде виглядати наше місто на пасту. Отут забрано. Бачите? Чисто забрано. Оце забрано. Ну, то далі зима була вчора. Так по цілому місту, то можна прощовкувати далі. І оце саме наша весела картина, це наше сміттєзвалище. По-перше, за 4 роки в мене є теж питання, чи оформимося хоч один документ. Документ, я не кажу привести його в порядок. Документ, який ви подали, написали до Залужської сільської ради, щоб виділилася земля. І подивіться, це зимою, коли слизько, машина не доїжджає до смітника, тому що люди так не засиплюють. Машина в машину. Подивіть, оце їде кичівська машина, вигружає Єврівське наше сміття. Сьогодні. Там треба, щоб там але до того вона не доїжджає, до того наші комунальники поскидали цілу дорогу 200 метрів засипаного сміттям до смітника. І ви розказуєте про добру роботу комунальних підприємств і свою задовільну роботу. Я би зрозумів так, Олег Антонович. Просто ну, без ніяких там відносин. Каюсь, винуватий, будемо виправляти і так далі. Ну, але так, як ви розказуєте, то я все ж і не знаю, сміятися чи плакати. Чи ви просто того не бачите, чи не розумієте? Чи не розумієте той комунальний роботи? Дякую. Ви задали питання, можна я відповім? Можете прокоментувати? Добре, прокоментую кожну, тому що питань було задано багато. Так. Значить, ну ви ж задали вже питання, Михайло Іванович. Ну, будь ласка, не перебувайте. Добре. Значить, на рахунок от, того, тих сміття, що валяється і так далі, воно появилося оце, після форс-мажору, коли, ну що зробиш, що є закон бутерброда. І, як правило, хліб падає, коли падає на землю, він падає маслом вниз. І вже, то як закономірність, не знаю чому. Не масло, масло. Одну хвилинку, добре? Не масло, масло, це нормально. Ніхто маслом і не маже. Тут маслом в міській раді. За тих 4,5 роки я ні разу хліб з маслом не їв, якщо так розібратися. Ні разу, образно кажучи. От. І чомусь минулого року от, поламалася перед святами машина і знову от гонки. Ну от розводити руками, то є техніка з 2002 року. Скільки її років? 15 років чи 13 років вже? Розводити руками. На рахунок сміттєзвалища. Сміттєзвалище, якщо ви кажете, що ніхто нічого не робив, минулого року два рази БАТ працював, два рази за минулий рік, згортав ту всю справу, тому що там понавозилося. Ви кажете, що тільки комунальні підприємства туди возять? Ні. Туди возять всі, хто, всі кому не лінь, тому що на рахунок ти питаєшся, чому не заключив договір, а тому що я сам вивожу. От ті самовивози, от ті самі, що вивозять ті, то сміття, от вони можуть викидати сміття спочатку з'їзду з гравійної дороги і до самого сміттєзвалища. Тому на рахунок того, що ми нічого не робили по сміттєзвалищу, що робили по тому сміттєзвалищу. Стільки шишок набили. Ну, Михайло Іванович, справа в тому, що безкоштовно нічого ніхто не робить. І зараз постало питання, ну знову ж, якщо навіть я візьму лопату, от працівники міської ради, ми там ради не дамо. Ну, нічого, будемо працювати. Будемо працювати, будемо щось думати, вишукувати якісь резерви і так далі. Буду пробувати знову говорити з військовими, а ось той БАТ получиться взяти ще раз. Ні, значить там один вихід. Тільки брати грузову машину і якийсь потужний погрузчик, загружати там і вивозити на територію сміттєзвалища. А про те, що я собі діфірамби співаю? Ні, Михайло Іванович, одну хвилиночку.
Я підвів підсумок роботи, спільної роботи з покійним Степаном Івановичем. Що зроблено? Тому що, признайте, під час цієї каденції зроблено дуже багато. Але я як на початку сказав, тільки я починаю звітуватися, що ви там нам будете розказувати, і зразу до негативу, зразу ж, а йди сюди, а ти не то. Критикувати воно завжди легше, ніж виконувати. І я, якщо, я, Михайло Іванович, я якщо прийшов на посаду, то я працюю. Я, якщо, в мене такого, якщо я прийшов призначений на цю посаду, то я викладаюся якомога більше. Але, ну що зробиш, є така тенденція життєва. Якщо добре, то начальник добрий, а якщо погано, то заступник хріновий, вибачте. Ну є такі, що зробиш? Ну, то ви самі дали відповідь на своє питання. Тобто, ви кажете, якщо добре, то начальник добре, якщо погано, то заступник хріновий. Тобто, в вашому випадку, начальником являєтеся ви, бо комунальними справами міста, значить, Якова відаєте... Значить, на рахунок комунального підприємства «Житло-комунсервіс», ото, що ви ту розруху показали, ті приміщення, включаючи то приміщення, адмінбудинок, житло-комунсервісу, не є на балансі житло-комунсервіс. Воно не є на балансі, воно все на балансі КП «Яворів», Михайло Іванович, розумієте? Воно все під заставою, воно все на продаж. Ні одного приміщення там немає. На рахунок от тої свалки, яку ви кажете, замість того, та свалка, та гребля, з греблі вивозили сміття, де є бордюри, де є там то є запас десь щось підсипати, десь щось зробити. А не то, що тоді, в минулі часи, покійний Степан Іванович домовлявся, там шутер і так далі, коли до Євро-12. Зараз є якийсь запас, десь щось підмостити, десь якийсь бордюр підкинути. Чи краще було його на сміттєзвалище вивезти? Я от, наприклад, того не розумію. Воно акуратно в одному місці, воно не є розосереджено по всьому подвір'ю. Акуратно в одному місці поскладена вся техніка, як просто якась купа металолому. І взагалі, Михайло Іванович, ви так якось необережно сказали, ви з перестраху? Михайло Іванович, я вже, в мене моя боялка вже давно пройшла. Я пройшов Крим, Рим і мідні труби на рахунок в своєму житті, розумієте? Чого ви не ваші заслуги дописуєте до своєї роботи в звіт? Почекайте, а я що, в тому не приймав участі? Яку? Безпосередньо. Європроект, на яку ви участь приймали? Міська рада виділила гроші. Так почекайте, невже, Михайло Іванович, невже все зводиться до виділення коштів, а виконання робіт, щоб за що платити ті кошти? Ви робили. Інша фірма робила. Фірма отримала гроші, зробила роботу. Добре, я не буду вникати в ту всю справу. Ви прекрасно знаєте, але говорите так, тому що маєте говорити. Так як секретар. На сміттєзвалищі ви робили? Документація на сміттєзвалище зроблена, вся документація є в, як він, ЦНАП називається, в єдиному вікні, зареєстрована, здана туди на погодження. До Гани, керівнику підприємства вашого? До Гани я не оголошував керівнику. Ні одної. Все, дякую, Михайло Іванович. Тут, знаєте, словесні діалоги, фотографії замінили все. Ще хтось хоче? Чи вже достатньо? Прошу. Коротко. Ви практично зараз звітуєтеся за комунальні підприємства, так? Я звітуюся за роботу. Ви як керівник міської ради, не керівник, а заступник керівника міської ради. Ви відповідаєте і несете відповідальність за роботу всіх комунальних підприємств. Я би хотів просто всунути таке питання. Як ви оцінюєте зараз роботу комунальних підприємств, або яка ситуація комунальних підприємств, що називається, ну, крім того, наші комунальні, потім Яворів вода, Яворів канал, потім наші комунальні Яворівський голос. Я маю на увазі, тому що ви несете відповідальність. Так само на стадіоні, ви ж нічого не сказали. І друге, все ж таки, дайте оцінку роботи тих керівників підприємств. Ви теж нічого не сказали. Просто оцінку роботи. Задовільна. Пане Віктор, значить я, Віктор Павлович, я в своєму звіті сказав, так як було сплановано звіти всіх керівників комунальних підприємств,
Тому я не буду зупинятися, щоб не дублювати одно і то саме, що буде говорити Володимир Степанович чи інший керівник підприємства. От. В кожного є свої внутрішні нюанси. І якщо вирішує керівник підприємства, не завжди звертається по любій проблемі, мілочні проблеми, що в мене там щось спіткнулося, в мене там щось розлилося. Вони вирішують ті питання самі. А якщо вже з'являється якась проблема, якщо вони не можуть вирішити, вони звертаються до мене, ну і я регулярно вникаю в ту всю справу. А на рахунок оцінки, ну, оцінки. Взагалі, керівники комунальних підприємств підзвітні виконкому Яворівської міської ради. На даний момент відзвітувався директор житлокомунсервіс, директор Яворівводи, який отримав оцінку задовільну. А Іван Петрович, я не пам'ятаю, ви звітувалися на виконкомі чи ні? Ще ні, так? Мені заборонили звітувати. А, вам? Ні, на виконкомі я питаю. На слідуючий раз. Тому ці комунальні підприємства підзвітні виконкому і оцінюються виконавчим комітетом Яворівської міської ради. Вам хто заборонив звітуватися на виконкомі, Іван Петрович? Так не про виконком розмова. На сесії. На наступній сесії будете звітувати. За цілий Яворів канал. Дякую, шановні депутати. Достатньо обговорення? Я не можу. Прошу, прошу. Олег Антонович, ви знаєте, як складався бюджет 2015 року. Ми розподілили кошти, виділили всі, які схотіли комунальні підприємства. Страшна картина, ясно. А от як ви, як керівник над комунальними, ви проаналізували, склали, напевно, собі якийсь план, на протязі якого часу ви можете ото все виправити, щоб не було того позору, того, що ми показували, що ми все побачили. От ви аналізували то, що з керівником сервіс та далі, і сказали, хлопці, давайте місяць, от зараз зробили місяць чистоти. Ви повинні зробити і себе так теж комунально. Оприділіться, от ви робили собі такий план. Воно можна так без плану. Ви військовий чоловік, знаєте, в нас завжди було все по плану, заплановано. Ага, шановні товариші, даємо 2 неділі на ремонт транспорту. За той час наперед ви домовляєтеся, складаєте договір з кетчу чи з кетчу, щоб замінила машину. Ну що то можна зробити? От спануйте собі. Я вас прошу, і щоб то було планово у вас то робилося, і на протязі місяця, я думаю, то ото неподобство треба прибирати. Та тут не на протязі місяця, в найближчий час до Пасхи це все буде прибрано. Який місяць? Про що ви говорите? Ну я вже скінчу. Мусить бути прибрано. Звичайно, що мусить, і воно буде прибрано. Ну а як? Ми на голову. Так, все, шановні. О, Боже, ще після. Добре, фурма перший був тоді. Я перший, я був перший. Олег Антонович, я буду виступати від жителів свого виборчого округу номер 2, не від себе, то я просто додам. Мене цікавить, на якій зараз стадії є каналізація по вулиці Зараєвича? В смислі, на якій стадії каналізація? Ну каналізація та, що в землі лежить, чи документація? Що робити по Зараєвичу? Та документація ви маєте на увазі, так? Ясно. Значить, на якій стадії вона зараз проходить експертизу? Повторно, вона проходить в зв'язку з чим? В зв'язку з коригуванням кошторисної частини проєкту. Скажіть, будь ласка, коли була сесія 2 березня, ви знали, що ви як керівник комунального господарства займаєтеся проєктами? Добре, я зрозумів, я зараз надам відповідь на ту тему. Значить, я говорю, ви відповідаєте. Ну добре, я от відповідаю. 2 березня ви нас не сказали, що треба робити документацію знову. Тепер знову чекаємо 2 місяці, коли роблять документацію, передаліться. Добре, зараз я зрозумів питання, можна я відповім? Значить, ситуація на рахунок каналізації по вулиці Загаєвича та Богдана Лепкого. Значить, я розмовляв в телефонному режимі, спочатку надав проєкт для розгляду в ЮСЕС Львів, ті, що робили бруківку на Шептицького, на Лисенка, сцену Народного дому. Вони вивчили ту всю справу, сказали, ми по тих цінах робити не будемо. Потім я поспілкувався з паном Терлецьким, з енергії Старичі. Він запевнив, що ми вивчимо, потім при слідуючому телефонній розмові, він запевнив, що вони будуть ту справу робити. Не дай збрехати мені, Іван Петрович. До якому? Вже не мені.
А йому обіцяв підряд, директор підрядної організації прибути і подивитися, обдивитися все. Чи почекав я тиждень, прийшов, потім дзвоню до Терлецького, кажу, як там Михайло Миколайович? А він каже, так почекайте, ви нам на зустріч не йдете. Тому я і не допомагаю робити ремонт котельні в третьому містечку, тому я по таких цінах і не буду робити того. Тому я терміново тоді з погодження секретаря ради запросив сюди проєктанта, дали певний перелік документів, який необхідний для коригування кошторисної документації в експертизі. І зараз це в процесі роботи. Я думаю, що через тиждень-два вже буде кінцевий результат. Ви ще в тому звіті згадували Італію, згадували Монашок, Анну Лізу. Таке питання. От ви знаєте, в суботу було Святили Пасху, в неділю є польський різдвяний світ святкує. Чи ви бачили, яке там було сміття на суботу на обід? Воно на неділю було чи ні? Я перепрошую. Це Павло Андрійович. А де ви? Де ви дівчина? Завдяки, що я на нього дзвонив півдня, Анна Ліза дзвонила до мене, до нього. Він взяв працівників і особисто приймав там участь. Володимир Степанович, ну ви дасте відповідь на то питання, коли я будете звітуватися. Ну, буде звітуватися керівник комунального, він надасть відповідь на це питання. Ви ще говорили, я не буду, щоб не бути голослівним. Ви ще в цьому звіті говорили за площу, коли робили ремонт площі, реконструкцію, що ви там приймали участь. Скажіть, будь ласка, на нинішній день, коли приходить будь-який захід в центрі міста, директор Народного дому не має світла, де підключити. Він йде до бару одного просить, де вже йому не дають, де в другий магазин просить. В центрі міста нема 220 вольт, де підключити апаратуру. От ви мене вибачте. Я вас попрошу, підійдіть, будь ласка, після сесії, я вам розкажу, які проблеми для того, щоб зробити 220 вольт зі стовпа. Я не хочу просто займати лишній час. Підійдете, я вам поясню ту всю справу і закличу фахівця з РЕМу. Але чи ви зробили з пропозицією на сесію, що ми виділили кошти для того, чи проєкт треба зробити? Ну як на нижчий день він йде просить в барі світло, йому вже не дають. А що буде завтра, після завтра? Де будемо брати світло? Ну то можна було підвести, як передбачити. Врахуємо зауваження. Прошу, ще Ірина Заніславівна. Машина ремонтується. Да, давайте виділяємо кошти і закуповуємо новий сміттєвоз, шановні. Ви вже виділили? На що? На сміттєвоз. Значить, давайте тепер на рахунок одну хвилиночку. Одну. Шановні депутати, шановний Олег Антонович, я нікому не надавав слова. Якщо ви зачепили питання на рахунок 150 тисяч, я надав слово Ірині Заніславівні, Олег Антонович. Ну як нам з вами працювати, я не знаю. Я не знаю, як з вами працювати. Слухай. На рахунок рейдера, так, звичайно, час від часу рейдерують нашу вулицю. Я би просила частіше, а не раз на рік, тому що недостатньо її вулиці багато. То перше, а по-друге, можна би було звернутися у СТОМ, якраз на банк до вас, щоб вони ці сходи, які приєднані до Народного дому, щоб просто не псували цей вигляд. Значить, на рахунок 150 тисяч, тільки що сказали, що виділялися 150 тисяч. Значить, в 2013 році був проведений конкурс на закупівлю цієї техніки. 150 тисяч було авансом. Виграв так звана фірма «Влів» з Кременчуга. Виграли по всіх правилах, виграли тендер. От. І тоді були проблеми, йшли з казначейством по перерахунку коштів. 150 тисяч авансу ми їм виділили, але вони так нас завтраками годували і нарешті нічого не поставили. То ми мали забрати її з Кременчуга, то потім зі Львова вони тут на виставку якусь мали їхати. І врешті-врешт нічого не було. Значить, минулого року була зустріч в кабінеті міського голови, де був покійний Степан Іванович, я був головна бухгалтерка, де був новоспечений директор того підприємства, які мали поставити нам ту. Але, я вибачаюся, до того подали в суд виграли.
з врахуванням, там 150 тисяч, з врахуванням пені, то 190 тисяч. Ті всі матеріали були передані в прокуратуру, в виконавчу службу, в Кременчугу. На тому це все і зупинилося. Минулого року приїжджав такий Роман Русланович, який разом з своєю юристкою, який представився директором. Ви то в курсі, але врешті не в курсі. Я просто, щоб не було лишніх питань, я просто хочу повідомити. От. Які пообіцяли, що кажуть, що кошти нам вернути важко, але ми вам дали навісне обладнання на тих 150 тисяч, ви тільки базу знайдете. Добре. Чекали місяць. Дзвінки нема. Другий, третій. Я особисто дзвонив і спілкувався з цим Романом Руслановичем. І буквально останнє крайнє спілкування було сьогодні. Значить, виявляється, цей Роман Русланович вже не керує тою організацією, а надав мені номер телефону засновника, там Василь. Не суттєво, ну, пан Василь, з яким я також сьогодні поспілкувався, який мені пообіцяв в середу розібратися в тому питанні і в середу, в четвер вирішити, ну, позитивно, не позитивно, ну, по крайній мірі, проінформувати про стан цього питання. Ще скажіть, де каток і фреза? Ще одне питання. Каток, значить, фреза, значить, одну хвилиночку, значить, на рахунок фрези, фреза набула на балансі КП Яворів. Де вона зараз? Вона, значить, по аукціону продана для того, щоб виплатити зарплату або податки ТОКП Яворів. От. Каток, це про каток дуже важко говорити, тому що Людмила Михайлівна була присутня, коли ми гонки по вертикалі робили з Володимиром Степановичем. Спочатку відбивали той каток, не дали загрузити на території комунального підприємства, потім він з'явився на території, був на території автодору, вони якимось чином туди заїхали і пробували виїхати. Були міліція, були складені протоколи і так далі, чуть не до криміналу доведено. Але в осінині там в результаті той каток поїхав до Львова, а подальшу долю я його не знаю. Тут цю долю того катка міг би сказати покійний Степан Іванович. Я не в курсі того. Все, дякую, шановні депутати. Ну, от, так. Я хочу закінчити. Прошу, останнє запитання, депутат. Ще питання. Добре. На тої зброї по Шевченка, по Івана Хрестителя. Ви написали лист претензій. Так, згідно законодавства, якщо 30-денний срок, вам не дали відповідь. А ви кажете, що вони рахують пеню за то, не виплачено, за те, що ви не сплатили пеню. Значить, ви маєте повне право подати їх в суд, так? Прокуратура. Значить, одну хвилину. От подивіться. Вони мають повне право нас подати в суд. Тому що є такі, як така штука, як фінансові. Заключений договір, підписаний акт виконаних робіт. Ми зобов'язані в першу чергу проплатити за виконану роботу, а потім вже подавати в суд по листу претензій за неякісно виконану роботу. В першу чергу ми мали в оцю процедуру зробити. Це фінансові зобов'язання називаються. Але зараз ви маєте право подати їх в суд? Вони ж вам не дали відповідь. Ну, от по логіці, як можна подавати людину в суд, який не заплатили за цю роботу? Яка не зробила тої роботи? Яка не зробила тої роботи? Ця, зробила роботу, але не вся зроблена якісно, то є різні речі. Ну, ви ж казали, як ви дозволили взагалі в грудні робити? Як ви казали тільки що не можна робити в грудні, ви їм дозволили Шевченка робити в грудні. Хто дозволив це робити? Депутат Пташкін, прошу. Шановні депутати, коли ми слухали звіт секретаря Ради, ми прийняли наступне рішення. Затвердити звіт секретаря Ради. Крапка. Ніколи ми роботу не оцінювали. І читайте, про що доповідав Кароєв. Прошу, Дмитро Павлович. Ви знаєте, на сьогоднішній день, я так думаю, що потрібно на зараз, що потрібно, певно, обговорити дане питання, тому що я так зрозумів, що були спочатку питання. Я питання задав. Ну, на сьогоднішній, на зараз я би хотів все ж таки обговорити роботу заступника голови міської ради.
Хтось бажає виступати в обговоренні? Прошу. Олег Степанович, прошу. Знаєш, правильно, можемо ми слухати звіт про всі ті недоліки, які є. Можемо ми йому дати якийсь термін, там, 2 місяці чи 3 для усунення тих недоліків і повернутися до цього. Ми можемо взяти на поруки. Ні, тут треба робити з тою машиною капець, то нічого не будуть возити. Так я вирішила, машина не буде. Може підводом? Наймайте коні. Кінь ефіром. Прошу депутата. Чого ви ганяєте? Чого ви ганяєте? Ми працюємо, розвідуємо. Тут багато сказано. Є зауваження і такі, як ви казали, треба критикувати і треба визнавати. Але треба трошки вникати, я так два слова скажу, ту техніку, от, вникати в ту техніку. От пані Віра каже, треба, треба. Вона як лікар говорить правильно. Ту техніку, ще я оформляв документи в 2001 році, 2001 року та техніка. Ви знаєте, яка навантажена техніка. І коли, не хочу вже згадувати покійно з паном Івановичем, тут трошки на нього дуже так деколи справився, лишній раз це трошки є неприємно, з двох сторін. Значить, дивіться. Ще то питання він піднімав в 13-му році, коли ми на той газон на сміттєвоз виводили гроші, тому що той форс-мажор вже назрівав тоді. І ми тоді виділяли терміново гроші на той газон. Будучи сьогодні той газон на місці, ми б сьогодні могли він його кріль його там загнав, запорол мотор. Ми сказали, слухай, ти що ти робиш? У нас техніка 15-річної давності, яка працює кожен день на знос. Я не вправду там кріляшен, але треба теж враховувати, хлопці. Та техніка, прийом, 2001 рік зимою, 25-градусному розмірі, доку ми її пригнали сюди, то було свято в місті. До того була одна фіра і один газон бігся, другий, який весь час ламався. То все, пане Іванович, то прийняв. Пропозиція зараз кажу. Ми говорили 3 рази, я перший раз. Пропозиція. Якщо я просто кажу, трошки до того підходити виважніше. Бо кажу, той форс-мажор назрівав. І так воно сталося. Але кажу, маючи сьогодні ту машину, нам було б легше. Мало б щось пісоку розкидач, наприклад, зимою, було б ще легше. Так що нам треба дійсно разом працювати, не стати одній людині, давай робити. То ми йому тут дали, ну, я свою думку сказав. Пропозиція, що пропозиція? Пропозиція дати людині родині. Може гарантувати, що... Обговорення. Обговорення, ми зараз які пропозиції? Добре, прошу депутат Соловей. Може гарантувати, я на рахунок техніки, то є дуже нова техніка 14 років. Ну, то кетчур. Кетчур. Україна має 23 чи 24 роки? 22. Ще кеш не получала техніку. Як Україна стала, ще кеш не получала. А вивозить наш мусор зараз на фотографії? Ні, в принципі, то не є проблема. Ні, ну, ні, один управління, я з того говорю. Олег Антонович, дивися. Можна орендувати ту техніку і вивозити? Можна, в принципі, заключити з кетчу на ідову, якщо ви маєте залізні ящики, тому що на третьому запорожці на чині. Можна добрати в оренду. Ми живемо в одному місці. Можна добрати в оренду. Ми колись брали вишку, так само. У нас не було, ми в кетчу домовлялися. І колись виручали один одного. Але робота... Машина не може попередити, що завтра зламається. І ми мусимо... Та вже 3 тижні не вивозити. Вчора. Ми не маємо чим заплатити. Шановні депутати, будь ласка, по черзі. Кожен мав право виступити по одному разу. Виступали навіть дехто по 2 рази, правда? Бачите самі, що ви поставили мене на секретаря Ради ще в 2014 році, аби я готував рішення сесії і виконував всю паперову роботу в місті. Сьогодні співпраця, ви бачите, на якому рівні вам це все видно і зрозуміло. Стан господарки в місті теж видно і зрозуміло. Треба приймати якісь радикальні рішення. Я не хотів, на вихідні мені стидно виходити взагалі в місто, бо воно таке, яке воно є. Я вважаю, що треба починати робити категоричну реформу в житлово-комунальному господарстві нашого міста. По-перше, перевести... По-перше, людям треба брати на себе відповідальність, нашим мешканцям, створювати ОСББ і вивіз сміття зробити, хай займається фірма, так як, не знаю, щось інакше, так буде частіше, ну не даємо ради. Будемо просити, будемо пробувати за гроші купити машину, так, сміттєвоза нового. Припустимо, ми його, якщо почнемо виділяти кошти, за півроку купимо. На літо буде в місті катастрофа повна.
Але то навіть то не вирішує питання, тому що у Львові гарні смітники, обгороджені всі баки, контейнери для сміття стоять гарні. В Новояворівську нормально, в Яворіві СССР, сардепі з тими металевими метр на метр кубовими смітниками, нікому не потрібними. Далі є проблема. Половина, яка половина? Більша половина міста не має договорів на сміття. І господар, яворівець добрий, виходить з свого приватного будинку, біжить там, де поставили по 2-3 контейнери, там і кидає. Тому от така картина складається. Так, в мене нема співпраці з тими людьми, але винуваті є кожен, ну не кожен, а багато велика частина нашого міста. І треба або братися за відповідальність хоча б за те сміття, за яке ми самі всі викидаємо, або будемо так гнити в смітті, тому що скільки б він не вивозив, воно щоразу збільшується. А якщо кожен буде платити, кожен будинок буде мати біля себе гарний контейнер, котрий закривається, кожен господар біля себе і заплатить за то, не знаю, якусь певну частинку, скільки там 10-15, скільки вийде гривень, він буде думати, чи варто, щоб сусід Василь приніс мені і кинув своє сміття. Напевно, не варто, дам йому зауваження. Друге, в нас немає офіційного смітника, тому кожен повинен мати заключений договір. То я вивожу сам, такого не може бути, бо в нас немає смітника. Наше комунальне возить на смітник в Новояворівськ. І тому картина є така. Жахлива вкрай. Все, дякую всім за обговорення, висловив свою думку. Я думаю, достатньо вже часу, предостатньо на обговорення. Ставлю на голосування питання про затвердження звіту. У мене є пропозиція. Можливо, звіт нам не буде бачити, хто як голосує. Я хотів би поставити то голосування на поіменне. Добре, дякую. Шановні депутати, будь ласка, кожен свою пропозицію встає і говорить. Шановні депутати, затвердження чи не затвердження звіту до роботи Роїка Олега Антоновича нічого спільного немає. Ми самі з ним собі вирішимо, напевно, як то буде далі. Просто сьогодні ми голосуємо за його звіт, на тому крапка, розумієте? Ставлю пропозицію депутата Ковалика. Хто за те, щоб провести голосування по питанню? Зачитаю питання, щоб ви не говорили нічого. Питання про звіт про роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Роїка Олега Антоновича про стан житлово-комунального господарства за 2014 рік. У відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Яворівська міська рада вирішила затвердити звіт про роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Роїка Олега Антоновича про стан житлово-комунального господарства за 2014 рік. Хто за те, щоб провести дане голосування в поіменному режимі? Прошу проголосувати. Лічильники, результат. 1, 2, 3, 4. 11. Проти. Проти. Лічильники, результат проти. 11 було озвучено. 11 за. Проти, результат. 1, 2. Утримались. 2. Переходимо до поіменного голосування по даному питанню. Питання про затвердження звіту про роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Роїка Олега Антоновича про стан житлово-комунального господарства за 2014 рік. Прошу. Адамчук Іліада Олександровича. За. Байда Віталій Петрович. За. Бакунець Павло Андрійович. Приймався. Бамбурова Оксана Остапівна. За. Боднар Віна Романівна. Тоже ні. Букарін Володимир Миколаївич. Буфан Ярослав Михайлович. Вербенець Іван Петрович. Вольбін Ольга Богданівна. Грицан Михайло Миколаївич. Художник Надія Миколаївна. Давидюк Віктор Павлович. Іванчишин Руслан Іванович. Каспришин Віталій Іванович. Кіт Орис Григорович. Ковалик Михайло Іванович. Купитко Ігор Євгенович. Лелик Любов Андріївна. Лопачак Ірина Денислаївна. Новосад Олег Анатолійович. Писник Богдан Орестович. Полусин Антон Григорович. Потупа Ігор Іванович. Ташкин Борис Леонідович. Романюк Олег Степанович. Солима Богдан Степанович. Федорець Юрій Степанович. Фульмис Андрій Васильович. Проти. Шаловило Петро Степанович. Шубіна Людмила Михайлівна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тут підпишіть, скільки.
В голосуванні прийняло участь 18 депутатів. За 10, проти 2, утримались 8, 10 відсутні. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про звіт про роботу керуючої справами виконавчого комітету Єврійської міської ради Тернової Наталії Мирославівни за 2014 рік. Доброго дня, шановні депутати. Безпосередньо до моїх повноважень керуючого справами виконкому відноситься питання організації засідань виконкому. За час роботи до дисциплінарної відповідальності не притягувалися. Дякую. Тоді я зразу ще додатково повідомлю Наталію Мирославівну. Шановні депутати, щодо запитів на публічну інформацію. Кожен ваш запит на публічну інформацію забирає багато мого часу як секретаря ради, бо інше ніхто не має права давати вам шукати, видавати вам копії і робити відповідно завірене все це. Від кого з депутатів поступила найбільша кількість депутатських запитів за 2014 рік? Наталія Мирославівна. Найбільше депутатських запитів, доводжу до вашого відома, поступило від депутата Пташкіна Бориса Леонідовича. То так просто до відома. Маєте якісь претензії? Зауваження? Прошу, Іван Петрович. Пане Наталі, от проходить старша людина з Мурави. Хочете написати заяву? Де вона сідає, на що і на чому пише? Звичайно, сідає на крісло біля секретарки, секретарка диктує заяву. А інколи сама пише, бо людина старша. Ні, ну просто може, це не залучує себе, може там стіл поставити, як важко? Ну, стіл там ставити, мабуть, колись там стояв стіл, бачите. Що треба ставити? Добре, внутрішній архів є в міській раді? На папері є. Я неодноразово вже зверталася і до Степана Івановича, і до Павла Андрійовича, що дуже хотілося б нас створити архів там, де нотаріус був. Ну, але поки що. Моя відповідь – ні. А що? Треба. Нема приміщення на розвитку. На страху, у нас просто жаль. В тому приміщенні будуть сидіти спеціалісти Єврівської міської ради Сухацький Петро Іванович і Букарин Володимир Миколайович. Добре, а підвальні приміщення є? Ну, підвальні вологи, там добре зберігати. Будемо передавати справи так, як прийшли ми спочатку після там тої каденції, так і ми будемо передавати в архів. Ці документи не підлягають для архівного зберігання району. Тут є наші внутрішні документи. Ну то тримаємо їх наразі все в шапах. Добре, прошу ще депутат Михайло Миколайович. Наталія Мирославівна, в мене буде питання і зразу буде депутатський запит. Прошу на наступну сесію надати інформацію, кому була надана квартира по вулиці Шухевича, яка належала сім'ї Лозинських. І друге питання – квартира по вулиці Котляревського. Кому не надана, а кому буде надана? Я вам скажу зразу, що то питання два роки тому було. Чи... Дякую, квартира. Але то було в тій каденції. Вулиця Шухевича, запишіть. Добре, то я два слова скажу все ж таки. По вулиці Котляревського квартира звільнилася тільки недавно, коли ми особисто, Олег Антонович організовував, проводили поховання цього чоловіка. Вона, напевно, швидше за все буде надана згідно рішення суду громадянці Попчук, якщо я не помиляюся. Чи Мар'я? Ну, це родичі. Ось так. Ще зауваження, пропозиції. І тоді я відповів, принагідно я хочу записати до протоколу, чи так усно буде добре відповідь на ваш депутатський запит, щоб... Ні, по Кудляревського мене влаштує, а по Шухевича надати. Зараз? Ні, зараз ні, на наступну сесію. Кому була надана? Я надав попереджу. Добре. Рахуємо такий усний депутатський запит, буде вам доставлено відповідь вичерпна письмова. Ще, шановні депутати? Немає. Ставлю на голосування про затвердження звіту про роботу керуючого справами виконавчого комітету Єврівської міської ради Тернової Наталії Мирославівни за 2014 рік. Хто за, прошу проголосувати. Лічильники результату. Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне. Про звіт про роботу директора КП ЯМР «Житло-комунсервіс» Криля Володимира Степановича за 2014 рік. Про стан житлово-комунального господарства. Я не розумію цього питання про звіт житлово-комунального господарства. Житлово-комунальне господарство – це широке поняття. Це вода, каналізація, квартири, житло. Я так зрозумів, ви, Володимир Степанович, будете про що звітуватися? Ні, ні, вибачте, я в деяких питаннях не компетентний. Ну, я читаю, що написано тут. Я тільки можу звітувати по своїй. Я би радив, Борис Леонідович, запит на публічну інформацію і дам на то теж вичерпну відповідь. Та ви десь на культуру, прошу.
Шановні депутати, добрий день, шановний головуючий. Підприємство створене житлоконцерн, створене 9-го... Мікрофон нічого не чути, з вас. Підприємство житлоконцерн створене 9 грудня 2011 року, 10-го року, перепрошую. Почало функціонувати з лютого, 1 лютого 2011 року. І хочу зразу поставити дивіду, що воно почало фінансувати з мінусового балансу. Чому воно почало фінансувати з мінусового балансу? Ви всі пам'ятаєте ту катавацію, буду так називати. Люди звільнилися 31 грудня 2010 року з попереднього підприємства КП «Яворів». Там пішли такі перепади. Одним словом, вони там застава, майно передавали, не передавали. Одним словом, з 1 лютого ми почали нормально функціонувати. На сьогоднішній день підприємство обслуговує 153 багатоповерхових, 5-поверхових, 4-поверхових, 1-поверхових будинки комунальних. За звітний період 2014 року в підприємстві працювало середньо статистично дані 30 чоловік. 30 чоловік, зауважте, за 14 рік. Основні функції підприємства – обслуговування та утримання житлового фонду міста Яворів, утримання та експлуатація електромереж зовнішнього освітлення, утримання вулиць, тобто прибирання, посипання в зимовий період, обслуговування міських кладовищ і надання послуг по вивезенню та утилізації твердих побутових відходів. Приватний сектор, комунальний сектор. Ну, я зразу дам відповідь пану Михайлу. По стан техніки, от по тих фотографіях, що ви казали, що було дві спеціалізовані машини, ГАЗ-53 з боковим завантаженням. В 10-му році, в 11-му році, тобто коли я приймав, зауважте, я приймав як керівник підприємства все рухоме, нерухоме майно від Яворівської міської ради. Тобто старе підприємство, КП «Яворів», керівництво передало все рухоме, нерухоме майно Яворівській міській раді. Яворівська міська рада передала на баланс житлокомунсервіс, де є підтверджено актом прийому передачі тої техніки. В 2011 році, коли ми приймали цю техніку, одна єдина машина заводилася стартером. Отих два сміттєвоза стояли на колодках посередині двора. Зовсім без резини, не працюючому стані. Так, Михайло Іванович, так. Жаль, що я тоді не зробив тих фотографій і так само не показав, як тільки що ви показали ті фотографії. А є це описано в акті? Є. І якщо ви пригадуєте, вишка ЗІЛ-130 була зломана, я не пам'ятаю, чи нижня, чи верхня стріла. Коли ви, депутати, виділили кошти, сумі, якщо я не помиляюся, 56 чи 57 тисяч на ремонт оцієї установки, яка була проведена на підприємстві Львів Галкран. Було таке. Потім ви виділяли кошти на закупівлю акумуляторів, резини. Вся резина в ці акумулятори у 11-му році, зауважте, сьогодні 15-й рік. По 4 роки акумулятори, резина є. Ні одна нікуди не поїхала, ні вправо, ні вліво. Машини сьогодні заводяться всі стартерами. Тож, всі. Ні, вибачте, коли з двох машин, що можна було її ліпити, коли там не було з чого ліпити і що ліпити? Розумієте? Вона ні одного метра не проїхала. Вона проїхала, вона стояла посередині двору, і ми її просто затолкали туди, зад, щоб вона не стояла посередині двора. Ну, то таке прелюдія. На сьогоднішній день підприємство, тобто за звітний період, мало одного єдиного електрика, який обслуговував і вуличне освітлення, і комунальний сектор. Чому так сталося? Тому що в 2011 році сесія міської ради виділила 900 тисяч з міського бюджету на утримання вуличного освітлення, благоустрою. І хочу зразу зауважити, щоб ви, шановні депутати, не путали кошти, які виділяє Яворівська міська рада до житлового фонду комунального міста Яворова, жодного відношення немає. Тобто вони не платять, ці кошти не йдуть ні на вивіз
та утилізацію сміття, ні на електрика, ні на сантехніка, ні на поточний ремонт чогось там десь, якийсь там метр проводки, якісь там автомати, т.д. і т.п. Жодного відношення коштів бюджетних до утримання житлового фонду не мають. 900 тисяч виділа сесія міської ради в 2011 році, в 2012 році виділа 600 тисяч, в 2013 році виділа 600 тисяч, на 14 рік виділила знову ж таки 900 тисяч. Коли йде ріст інфляція порівняно з 11 роком і 13 роком, ну, в 2013 році ми провели, таке будемо казати, масштабне скорочення працівників штату. От і через то у нас сталася така ситуація. Ну, на сьогодні я дякую вам, що ви виділи ті кошти, які ми сьогодні просили. Я дякую, щиро дякую, від щирого серця. На сьогодні в штаті вже є на сьогоднішній день. 46 чоловік. Можна чим дзвонити? Можна. По форс-мажорних обставинах цієї машини 26 лютого я звернувся на ім'я секретаря Ради Павла Андрійовича з листом, проханням винести, поставити питання про закупівлю, ну і в тому числі, я не буду перечислювати там, що я там писав, і в тому числі був сміттєвоз групової загрузки 26 лютого. Сьогодні друге пленарне засідання, в порядку денному сесії я не бачив того питання і не чув. Ну, може, мене не доводять до відома, може, воно ще буде, я не знаю. Якого питання не чув? Про виділення коштів на закупівлю сміттєвозу з боковою завантаженням. Бо ситуація, повірте мені, а ви зверталися? Звертався 26 лютого 2014 року, я звертався з офіційним листом. Відповідь вам дали? Не надали жодної відповіді. Прошу. Ми вам таке ставили питання на бюджетній комісії. Ми вам рекомендували звернутися до міської ради для закупівлі. Я зробив це. Відповіді я не отримав. Розумієте? Але не стоїть питання в тому, що сьогодні полетів Драгун, завтра полетить що. От, як на мене, повірте мені, мені трошки якось бідно, образливо, от за ті фотографії, які сьогодні зроблені і показані отут. Через що? Михайло Іванович, ну, я... Так, ви є праві, ви є депутат, ви маєте право приїхати будь-де і будь-що. От звучало питання дороїка Олега Антоновича, що в нас в кабінеті головного інженера стоїть, сидить головний інженер, сидить юрист, стоїть генератор, стоїть бензопила і т.д. і т.п. Олег Антонович дав вам вичерпну відповідь. Через що? В нас нема жодного приміщення, я маю на вас не складського, де б не текла вода. Де б не текла вода? Чому? Тому що ті ці приміщення знаходяться в заставі старого підприємства КП «Ягод». Розумієте? Тобто, ви самі бачили, були в мене в кабінеті, що в мене стеля на голову падає. Правда? Так. Ви думаєте, мені приємно сидіти? Чи мені було приємніше сидіти, щоб в мене стеля була такого гарна? Повірте, якби це було приміщення наше, воно би було зроблено. Але в даному випадку нема сенсу сьогодні вкладати коштів, яких немає. Що ви робите для того, щоб то приміщення стало вашим? Наскільки мені відомо, що... Я особисто сам, я не хочу називати... Ви ж приймали рішення про цю земельну ділянку. Скільки разів? Я не пам'ятаю, 3-4 рази, що вона вже була там і... Ну, не хочу я називати нікого. Розумієте? Це попередня каденція. Ні, ваша каденція. Ваша каденція. Ваша каденція, що земельна ділянка з адресою містечовістів цієї 13, Громадянину тому. Ну я не буду називати, я не хочу. На сьогоднішній день що можна робити? От Іван Петрович тільки приїхав з Новояровська, він не дасть брехати. Перереєстрація машини коштує 1,5 тисячі гривень. Коли ми сьогодні перебиваємося, грубо виражається так, з води на сіль, коли кожний кужнісінький день паливо у нас піднялося. О, правда? І ці кошти, які йдуть сьогодні, поступають на рахунок підприємства, повірте, я на бюджетній комісії, на сесії бюджетній, я казав, може хто був відсутній, може хто не був відсутній. Я пізніше зачитаю вам фінансовий результат підприємства за 14 рік. Старе підприємство КП «Яври» за 4 роки, яке працювало, доросло до півмільйонного боргу. Житлокомунсервіс на сьогоднішній день за період 2014 року вийшло з прибутками плюс 78.
Є якась розглядація? Нема. Так, я згідний, що недосконала робота по місту. Але ви зрозумієте одне, що на сьогоднішній день я знав, куди я йшов, я знав, що тут таке є, я знав, що тут таке то. Робота нашого підприємства, вона є отак на ладоні. Розумієте? Не світить лампочка. Комунальники погані. Засвітила лампочка білий день. Комунальники погані, бо можна піти галочки поставити, деякі стопки світить. Так, я приймаю тут цю критику, але через що? Через що ми крутимо вуличне освітлення при включенні лінії? То й по-перше, дуже велике порушення техніки безпеки. Дуже велике порушення. Але оті наші мережі, які є в місті Яворі, їх, я не знаю, скільки, я працюю вже 30 років, їх ніхто капітально не ремонтував. От зремонтована капітально вулиця Львівська, вулиця Гребля, і то там вже починає сипатися. Проводка в трубах, яка йде від діючої лінії чи від ціпа до самого патрона, ви знаєте, що вона має свойство посипатися, правда? І от прийти вночі, поставити галочку на опорі, що та опора сьогодні не світить, підігнати зіла, який п'є 40 літрів бензину на 100 кілометрів, і приїхати тупо закрутити одну лампочку і вечором прийти, подивитися, знову вона не світить, то ми вирішили працювати таким механізмом. Так, я згідний, я порушую техніку безпеки, але іншого виходу я не маю. Іншого виходу в мене нема просто. Фінансовий звіт, ну, господарку підприємство заробило за 14-й рік своїх власних надходжень, доходи були по благоустрої 904 тисячі, своїх власних заробило 994 тисячі. Власне, за рахунок чого ми заробили? За рахунок трубочисних робіт раз, ну і там послуги машини, Сніжки їхали в лес. На рахунок нового кладовища, ота фотографія, ми сьогодні хотіли взяти той же екскаватор на Сніжці. Ну, він сьогодні в ремонті, завтра, ви знаєте, є велике свято. На середу він буде 100% і на Пасху там буде чистота і порядок. Навіть в середу. Навіть в середу. Ми надіємося, що на Пасху... А там нема що надіятися, Михайло Іванович, я відповідаю за свої слова. Сьогодні зранку в 8 годині була розмова з заступником директора Дудичем Михайлом Олексійовичем на рахунок тої техніки. 200%, що вона буде все зроблено. Буде забрано сміття ще в тих точках, які ще не добрали, де не під'їжджає машина. У мене коротко все. У мене є питання. Я би хотів так зробити Павлу Андрійовичу маленьке зауваження. Павло Андрійович, треба би було ставити звіти трошки по-інакшому, бо ту всю левову частку негативу це вже отримав на себе заступник по комунальних підприємствах. Логічніше би мало бути так, що відзвітувалися всі комунальні підприємства, а після того підсумував їхню роботу заступник міського голови по комунальних підприємствах. Можна ще одну репліку сказати? Прошу. На рахунок того, що Андрій Васильович сказав вулиці Загаєвича, що це все заслуга Павла Андрійовича. Пане Андрійовичу, скажіть, будь ласка, чи ви телефонували до мене в суботу, і хто підняв людей, і хто підняв техніку? Так, є, я не забираю вашої заслуги. Я не забираю вашої заслуги. Було таке? Я піднімав, я до вас відзвонював, щоб машина поїхала. Ну я тоді скажу, будь ласка, так, дивіться. Мені здається, що коли є декілька таких важливих релігійних свят в році, і треба, я вже вам то говорив на комісії, ви до тих слів не прислухались. Я пропонував вам, тому що завтра свято, так? Велике свято. Я сумніваюся, що завтра ваші люди будуть працювати, так? Але тоді, можливо, замість того вівторка вони би повинні були відпрацювати в суботу, щоб в суботу після обіду тільки вони почали працювати. Бо люди переважно понесуть весь мусор в суботу після обіду. І завжди, і буде як завжди, ідеш до церкви на Пасху, горе сміття лежать. Тобто, щоб тих гор не було. Візьміть собі просто це до уваги. Завтра є робочий день. Я приймаю. Завтра є робочий день. Дайте завтра їм вихідний замість суботи, а в суботу хай виходять працювати. Але знаєте, що вони перед тим 3 суботи працювали? Прекрасно. Їхнього результату не видно, що вони хоч 5 субот працюють. Ми... От я вам наведу один приклад. Я вбачаюся, що я перебуваю. Сьогодні
третій годині дзвонить до мене мешканця з району Кутєві. Зранку машина забрала там сміття. Дзвонить до мене. Пане директор, ну от зранку машина підібрала сміття. Робіть щось з підприємцями, які валом несуть мішки до нас. Тобто, так, я розумію, що це їхній тіп, але повірте ви мені, що на сьогоднішній день, поки люди самі не почнуть контролювати оцей вивіз де, і завантаження тих контейнерів, комунальники не дадуть ради. Дадуть. Якщо ви візьмете то все на контроль, дадуть. Повірте, ви коли хочете, є. Сьогодні пройтися по центральній вулиці, вона і там вичищено. І... Забрано сміття, але от там... На рахунок от цієї Завадівської, ото що показали на фотографії. Розумієте? Ні. Ні. Через що? Через те, що в нас входить в тариф послуга, така як утримання двірника. Розумієте? І на сьогоднішній день в мене тільки по штату, згідно постанови Кабінету міністрів, там є перелік послуг, який надається для утримання двірника, в мене 4 двірника на 153 будинки. Але ми вам додавали, що в штат... Ні, ні, я на початку свого звіту казав, не путайте правильне зрішення. Бюджетні кошти до утримання будинків жодного відношення немає. Тобто, людина платить, йде в розрахунок 1 метра квадратного з... площі від наданих послуг. Є три обов'язкові послуги. Вивіз твердих побутових підходів, освітлення місць загального користування і трубочисні роботи. Все. А там ми пропонували і ремонт даху, і двірника, і номерні знаки, і посипання протяжелетної суміші. Люди відмовляються від цього. Розумієте? Чому з ваш будинок 30-31 не відмовився, правда? Вас прибирає там двірник? Прибирає. На Леваді 35-37 прибирає? Прибирає. Ну коли люди там, вибачте, не хочуть платити за ту послугу, ну ми при комунізмі не живемо, вибачте. Преса буде працювати. Володимир Сабанович, значить дивіться, є питання таке. То, що вам передавала міська рада ДЕК, ту, яку ми зараз викупаємо, стараємося, шукаємо способи фінансування для того, щоб її викупити. Бо вона вся в заставі, так само як будинки. Ні, ні, так? Ні, ні. А як? Чому вона йде на реалізацію? Техніка не є в заставі. Хто вам казав, що техніка є в заставі? Чому вона продається? Це питання. Другого... Можна я вам задам питання? Чому продався каток? Ну. Чому продався каток? Так. І фреза? Фреза не була в мене. Фреза була продана, і каток був продан. Галин Іванович. І я вам скажу... Галин Іванович, давайте не позову. Я вам дам зараз відповідь на рахунок твоєї техніки. Чому на сьогоднішній день техніка продається? Тому що в свій час, коли я на кожній нараді виробничій кричав, я прийняв техніку від Яворівської міської ради. Тобто, рухоме майно в даному випадку. На сьогодні... Хто? Я знаю, хто. На цей день машини стояли по МРЕО на балансі КП «Яворів». Трактора стояли, тут ззаді є за статистикою у нас, я не знаю, як його звучить посада, Ревага Роман Богданович, він реєструє техніку. При передачі техніки підприємство з підприємством, люди домовляються з собою, чи керівник з керівником, чи передаюча, приймаюча сторона, хто знімає з обліку машину, так? При любій техніці, продаж легкового автомобіля, вантажного автомобіля. І коли передали техніку, я прийняв техніку від Єврейської міської ради, вона залишилася по паперах, по документах МРЕО, залишилася у картотеці в старому підприємстві. Чому вона не була знята? Тому що воно коштувало, я тільки що казав, 1500 гривень. Трактори стояли. Тут зняття і постановка питання, якщо я не помиляюся, заплатив десь в районі 120-180 гривень. Зняти і поставити на реєстрацію все. Ми пішли, так, я порушив законодавство, я зняв з реєстрації з КП Яворова, поставив себе на житловому сервісі трактор. Техніки я не мав таких фінансів зняти. Я на кожній виробничій нараді казав, людинки, робіть щось. Письмово, хоч раз не подарував? Ну, якщо чесно, я не давав письмово. Ну, говорю, йде. Пойдеться. То була моя помилка, так, це є моя помилка. Але на сьогоднішній день, коли, я не знаю, ну, я по мільйон раз казав і буду казати, людина виконувала обов'язки, оцей же ліквідатор,
виконував обов'язки, не був він спочатку ліквідатором, правда? Він був ВО директора КП «Яворо». От в мене виникає тільки запитання, я йому неодноразово то питання задавав. Чому ти, пане Володимир Юрійович, будучи директором, ВО директора КП «Яворо», не зняв з обліку тої техніки? Я не мав грошей. Чому ти, коли став ліквідатором, зробив офіційний запит в МРЕО на рахунок рухомого майна? І МРЕО йому дало офіційну відповідь. Як на мене, це все було зроблено спеціально, щоб викачати гроші ще раз від такої ради. По катку. Каток в даному випадку не стояв ні по МРЕО на реєстрації, ні пана Реваги на реєстрації. Він просто був переданий з директором КП «Яворо», на той час був Мурин Петро, ну, як по батькові, вибачте. Прошу? Степан. Ні. Мурин Петро Степанович передав Яворівській міській раді, міська рада передала мені. Коли Олег Антонович, Людмила Михайлівна, живі люди, я на цей час був у відпустці, я вже скільки скажу більше, коли перед своєю відпусткою, ну, була в мене виникла проблема, мені треба було поїхати з дружиною в лікарню. Дзвонять мені з Яворова, забирають твій каток. То бреше, то було другий раз. Перший раз було, тоді я був у відпустці. Ми воювали до половини 11 вечора. Іван Петрович йшов з роботи і бачив, як я їхав нервовий, як, ну, не хочу грубо казати. Як він? Як він? Цей каток ми не дали, щоб він виїхав з території Яворівського райавтодору. У мене в сейфі лежить отакий стос документів, написаних на ім'я міського голови, на ім'я прокуратури, на ім'я начальника райвідділу. І всі, і на ім'я відділу юстиції. Хочете, я ознайомлюсь з вами з тими документами. У мене всі документи зберігаються спеціально у файлі, в статутних документах підприємства. І всі в один голос мені кричать, кримінала нема. От я просто не можу зрозуміти, чому нема, коли... Де той каток дівся? А я не знаю. А я вам скажу. Я знаю, що є одна така фірма дорожна, де є, в якій працює наша фреза і наш каток. Ну, фреза в мене не була. Фреза навіть не була. Ця дорожна фірма є відома для Яворівської міської ради. Я догадуюсь. Тому що вона виконує чи виконувала роботи Яворівської міської ради. Я вже можу дати вичерпну відповідь, то називається як воно бодібілдер чи так? Бо вони в мене його орендували той каток. Чи білдер поїл, чи щось типа того, я не знаю, але я не пам'ятаю. Ну, але фреза в мене не було взагалі жодного дня, вона так і залишилася в составі старого підприємства, на рахунок фрези я питань не маю. Зараз фреза і каток, я так зрозумів, що то вже питання вирішено, так? Стоїть питання тої техніки. Зараз, яка ще є в заставі? Та, яка так потім... нема в заставі техніки, Михайло Іванович. Нема. Техніка. Бачите, що таке застава? Добре, скажіть мені... Зробіть офіційний запит. Газон, той, що який у вас зараз є. Він стоїть на реєстрації просто по документах, картотеці, МРЕО, все. Так. Ніякій заставі газона нема. То на що ми її викупаємо, ту техніку? Тільки через те, я ж тільки що пояснював, що ліквідатор, пан Кузі, зробив офіційний запит в МРЕО, і йому прийшла офіційна відповідь, що, що ця техніка належить йому. Добре, тоді в мене інше питання. Ви є керівник комунального підприємства, якому передали тут техніку. Звернулися в суд проти того ліквідатора, що вашу техніку забирають і продають на того, вибачте, який ліквідатор. Я можу звернутися в суд хіба на міську раду. Чому? Чому? Тому що я цю техніку прийняв від Яворівської міської ради. Ви прийняли техніку? Від міської ради. Добре. Неважно від кого, хоч від Миколаєва. Ну, то в мене який опит по катку. Ну, добре, ви прийняли, ви за неї відповідаєте. У мене тоді виходить питання, чому вашу техніку продає торгова біржа наша? За борги іншого підприємства. Чому то так стоїть? Замкнуте коло називається. Я поняв, що замкнуте. Ну, повірте, що участі в тому замкнутому колі я не тримаю. Тобто, ми не знімаємо вас з роботи. Ми не маємо такого права і не маємо такої компетенції. Але своє бачення в місті ми вам говоримо відкрито. Тут немає якихось особистих вій. Так, я хто кричу. Я сприймаю вас нормально, але просто бачачи той стан взагалі отого комунального підприємства в місті Яворо, починаючи з вашого підприємства, з вашого кабінету, закінчуючи мусорником, це просто капець. Інших слів немає, розумієте?
І тому я до своєї кажу вам, що мені не подобається, що в нашому місті так грязно. Мені не подобається, що наша техніка стоїть, як після тих подій в Донецьку стоїть техніка розбита, розвалена. Добре, а що я маю зробити? Грейдер, зремонтувати, пустити. У нас є один грейдер на район, який їздить з дорожнього, і другий наш, який не їздить. І ми зараз платимо там 40 тисяч гривень, 30 тисяч гривень буде виділяти на чужий грейдер, щоб інші люди заробляли. В той час наш грейдер стоїть поломаний, або нема грейдериста, або він поломаний. Ну ви бачите, там вже по фотографії напис, не треба на нього дивитися. Зремонтуйте і заробляйте ним гроші. Все, дякую. Прошу, Олег Степанович Романюк. Я хочу два слова доповнити Михайло Івановичу. Іде велике свято. Дійсно, в суботу треба працювати. Одна просьба, чи можна попрацювати до годинки 10-ї вечора? Бо, як правило, до 6-ї ви попрацюєте, а люди всі до вечора виносять сміття. З обіда почати. З обіда краще почати пізніше, але до годинки 11-ї, бо вони після вас потім знову нанесуть, а потім воно знову все повне. І знову ви будете винуваті. І хто інший? Ви будете винуваті. Так, я то знаю. А на Великдень гості... Я ж бачу, я жінчу появлю в неділю, в суботу, я бачу. Вчора біля церкви знову збиття, біля хлібзаводу знову збиття, що висили велику таблицю, заборонено кидати. Після вчора, вчора було, сьогодні вивезли збиття. Дякую. Прошу. Дуже вас прошу, що не подивилися минулий рік, як було тут коло базару, що прибирали. Я не мав людей вечором, в суботу перед Паскою, а самооборона прибирала коло свого. Це не добре, я вас дуже прошу. Все-таки, скажіть, будь ласка, скільки є заключених договорів зараз у приватних будинках? 1600 доларів. А скільки є всіх жителів? Скільки є номерів? Приватних жителів. Приватних жителів. Жителів є порядка 15 тисяч мешканців. Ні, мешканців. Ну, в середньому виходить, десь так підраховував собі, десь відсотків 60, напевно, міст. Більше немає заключень, так? В травні місяці, 8 травня, було сплячено з голови Небіщика з пана Івановича. Ви в курсі чи не в курсі? Було 15 депутатів по вулицях і ходили хто? Мене цікавить. Тут, бачите, звіт контроль за виконання даного розпорядження, власне, заступника міського голови, питань діяльності виконавчих органів ради Ройка. Чи він то аналізував, чи аналізував, чому далі не аналізували. Ми цим питанням займаємося практично кожен день, ви розумієте? Я особисто ходив в комісію, чи хтось ще ходив, запитати, чи ходив? Ходив, пані Вольбен ходила, дуже багато ходив. Я розумію, просто ви повинні зрозуміти наш мажоритарщиків, де стоять смітникові ящики. Я розумію, є мажоритарщики, які мають вулицю, наприклад, Львівську, так? В них ще п'ятниці перебирають, їх і чисто. А в нас є, от є тут є три Іван Петрович Вербенець, Ярослав Буфан і я. Наприклад, в нас є суди Кутенин, так? Ми маємо проблеми, до нас люди дзвонять, ми мусимо йти до вас, ви мусите зрозуміти. Ви розумієте, а ніхто не звинувачує вас. Олег Антонович зразу починає, о, там, ну то він має зрозуміти, що нас обирали мешканці, і ми повинні то доводити до вас. Розумієте, шановні депутати, поки нас до минулого тижня, от таке просте питання, була проблема з побутовими відходами? Була. Ні, я маю на увазі з того року, від нового року до минулого тижня. Того року була проблема самого можливого не вивозу з контейнера, а оце все, що лишилося за контейнером, воно тягнулося і в моєму випадку від Лесі Українки туди аж до Русі. Коли вітри були. Ну, добре. Знаєте чому у Лесі Українки там така ситуація? Там є одна така тьотя, яка живе на вулиці Пушкіна, наскільки я пам'ятаю. Я особисто знаю десь рази три сварки. Вона йде з велосипедом, має там купа мішків. І вона приїжджає під контейнер і так залазає туди в контейнер. Все, що їй потрібно, вона забирає в мішки, а що не потрібно, вона викидає другого. Розумієте? От то є, я не знаю, чи то є хвороба людини, чи то є хобі людини, я не знаю, що це таке є. Коли приїжджають ваші спеціалісти, так? Тобто їм треба би було почистити зразу до сміття. Тобто, дивіться, от сьогодні біля стоматології, так? Біля стоматології, де були сфотографовані пусті контейнери. Пусті контейнери були сфотографовані, а сміття розкинули зразу. Пане Іванович, це не була наша машина. Це не ваша машина, але ти ваш працівник при тій машині. Він був. А чого він не позбирався? Діло в тому, що водій Кінчевський кричить, давай, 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 бо я ще третє містечко маю їхати забрати сміття. Я вклянув. Добре, добре, шановні, будь ласка, ще маєте питання? Будь ласка, коротше, шановні депутати. Я ще давав в лютому, в листопаді місцевого депутатське звернення.
Та й тут йде позаринкова торгівля. Кожен день засмічують це з тими ящиками, так лишають ті, що продають, ну, працівники, жителі. Той. Я просив вас, щоб ви цю вулицю прибирали хоч раз на 2% сміття. Ми прибираємо, ми прийняли людину. Є люди не прийняті? Так, так. Добре, дякую. Прошу ще депутат Шаловило Петро Степанович. Три маленькі питання. Перше питання. Чи всі депутати Олівської міської ради мають заключену угоду по ВЕУЗУМУ? Членом думкову. Чи можете ви назвати, скільки їх немає? Причому робити аналіз, щоб Пане Іванович, робити наші аналіз. Ви можете їх назвати, які немає? Ото гарно. Вже! Депутатів чи? Знаєте що? Добре, Володимир Степанович подасть письмову відповідь, а ми її подамо в газету. Так добре? Взагалі гарно. Всіх. Друге питання. Друге питання, таке дуже коротке. Якщо колектив будинку не заключив з вами угоду про сміття, значить там прибирання не прибирають. Чи, я перепрошую. Колектив будинку, давайте будинок. Ну, будинок. Будинок. Ну, тебе. Ні. На прибирання прибудинкової території. Прибудинкової території. Ваші дії, якщо вони не прибирають, чи подали ви хоч один будинок в суд? Когось з жильців, а ні, то чи можна то питання в примусовому порядку поставити людину, яка повинна прибиратися? На сьогоднішній день я звертався з листом в Яворівську міську раду, щоб подати людину в суд, почну з того. Колективну заяву в суд не приймають. У мене є дуже багато боржників, які не платять за комунальні послуги. Побачиш, що буде. Так, це ваша рука. Послухайте мене. Я зробив офіційний запит в Яворівський суд на ім'я голови суду попросити його звернутися колективною заявою. Тобто, ну, звичайно, не 50 людей зразу в колективній заяві, а там 3-5 чоловік. Мені прийшла офіційна відповідь суду невольно. За кожну позивну заяву при подачі в суд треба заплатити державне мито 100 гривень. Підприємство має одна одну особу. Тобто, коли в мене є, я візуально кажу, по Яворові, там 300 людей не платить, 300 квартиронаймачів не платить за квартирну плату, я повинен заплатити по 100 гривень з кожної людини. Ви самих злосних подали. Самих таких найбільших. Коли я звернувся в Яворівську міську раду, минулі роки мене звільняли від того мита. Тепер я отримав дві неділі тому офіційну відповідь, що не воля. Трьох подати. Друге буде. Не можемо, тому що податковий кодекс нам то забороняє. Шановні депутати, змінилося законодавство. Тепер не може сесія звільняти від сплати мита при поданні в суд. Ще ваше є одне питання? Так, шановні, будь ласка, бо то вже починається балаган. Ви ще маєте питання? Прошу слово депутату. Останнє питання, як ще залишилися комунальні машина САК. Є під замком, гарно. Сварочний апарат, так, який ми прийняли від Яворів, один свій час. Все достатньо, шановні депутати. Ще? Прошу ще Михайло Миколаївич. Володимир Степанович, в мене є питання, то є ваше питання і моє, тому що мешканець вулиці Набережної нас турбує що півроку. Я би просив засвітити вулицю Набережну, то є перше. І друге, шановні депутати, скоро буде рік, як ми з вами виділили кошти на вулицю Івана Хрестителя, Мисливську і Маковелю. Володимир Степанович, я згідно минулого року казначейство не пропускало коштів, але того року проплата йде на протязі 5 днів. Я би просив, щоб до місяця часу ми зробили тих 3 вулиці. Дякую. По питанню вулиці Набережної. Я не знаю, що там робити. Чи там спеціально п'єтові ліхтарики, чи що, я не знаю. Треба хули на куті, так? Так. Ну, але повірте мені, що гнати того крокодила 130-го з діла між тим, я не знаю, що махер тяжко не заїде з тієї машини. По вулиці зараз попали. По питанні вулиці Мисливської, 3-го містечка і Маковея, понеділок Яворівська міська рада занесла розподіл, минулий понеділок. Рівно тиждень назад.
Ми, в свою чергу, в четвер подали документи в казначейство. На п'ятницю мала би прийти проплата. На сьогоднішній день проплата не пішла. В третій годині, половина четвертої, сьогодні я цікавився, дзвонив головний бухгалтер, а той, можливо, піде завтра. При минулих телефонних розмовах з керуючим казначейством, що як їх написати звучить, Галиною Богданівною, Галина Богданівна відповіла, енергоносії – це не є захищені статті. Це. Дякую. Ми надіємося, що воно повинно піти, але не знаю. Ну, шановні, будь ласка, кожен по одному. Прошу, Віра Романівна тримала руку. Я хочу внести таку пропозицію, щоб краще працювали комунальні служби Яворова, треба поїхати взяти досвід до Новояворівська. Голові і вам, пане Крій, і я з вами поїду. Там світиться ціле місто, підмітається ціле місто і відвозиться сміття. І друге, що я пропоную, скласти таку міжвідомчу комісію. Туди можете включати і мене, і ви, і хто там ще хоче, і щоб вона раз на місяць як засідала і допомагала вам вирішувати ті проблеми, які ви не можете вирішити. І третє. Я хочу запитати, от ті три тижні моя мама, я сьогодні після нічного чергування приходжу додому, бо там, де я живу, де їздили, вони фотографували, їздили, навіть не знали, що вони їздили, каже до мене, там, де матінка Божина, поселку Газовий, що Віра, чи то спеціально, що ти депутат, три тижні не вивозять сміття. Отже, моє запитання, чи ви на протязі тих трьох тижнів, там не тільки моя мама, там купа жителів є, дійсно не вивозили то сміття? Якщо ви не вивозили, що ви робили для того, щоб виремонтувати машину? Чи ви зверталися до Павла? Чи ви зверталися до депутатів, щоб вони вам допомогли вирішити те, що ви не встані самому вирішити, бо то є надзвичайно важка. Перше питання і перша відповідь, що ці будинки газовика, вони є зняті з балансу. Я і так задякую, можу там тверді побутові. Мама має угоду на сміття, вона платить гроші за вирішення. За сім, а ті чотирьохповерхові всі платять? Так, чотирьохповерхові так. Ну, а там, де моя мама живе, то вона має угоду. 7 гривень, 12 копійок. Так? Вона платить, я не знаю, що на рахунок машини, ну, повірте, що... Та там музей? Я вас слухаю. На сьогоднішній день водію в такі кліматичні умови неохота лежати під машиною і мерзнути, правда? Йому гарніше сісти, раденько сісти, поїхати, зібрати і поїхати. Ну, повірте, що то не є спеціально, бо ви можете подумати, що я спеціально перед Паскою роблю якісь там диверсії, турист, чи що, чи хто я є. Але я кажу, що ви робили, щоб то, чи Павло про то, ви Павло говорили, що ви не говорили? Та чого ти говорив? Павло, нічого. Я Павло показував, минулої п'ятниці я Павло Андрійовичу показував свою. Ну, може, секретар? Ви допомагали ремонтувати? Я допомагаю ремонтувати машину, лежу під мотором. Так, шановні депутати, будь ласка. Як на мене, я вважаю, вже достатньо питань. Вам виділяли пару цих коштів на перенос до того ящика, військовій частині. Я тільки що відповів на дане питання. Перенесли? Та ні, кошти не пройшли, пройдуть кошти. Я ж тільки що відповідав, пан Михайло задавав питання. Добре, ще даю слово депутату Давидюку, но коротко. Ну, до хвилини. Знаєте, я хочу... висловити вдячність все ж таки Володимиру Степановичу. І хочу йому сказати, що робота проводиться. Але ви знаєте, навіть є питання такі, що в нас в місті має бути чистота, але чистота проводиться, є залог чистоти не там, де, не там, де прибирають, а там, де сміття. Розумієте, то перше питання. Хто жителі всіх наших нашого міста? Друге питання, безпосередньо до Володимира Степановича. Керівник, якщо він хоче працювати, він шукає засоби. Якщо він не хоче працювати, він шукає причини. Я причини ніколи не шукаю. Я ще раз, я говорю, як воно є. Той, хто хоче працювати, шукає засоби. Він не сидить. Той, хто не хоче працювати, шукає причини. Чому я в кабінеті не сиджу і ремонтом є в Радорожному? Я ще раз кажу, я не перебивав. Я й тому кажу, якщо є робота, значить вона є видна. Друге, я говорив сьогодні по телефону, тут от, значить, забрали по сміття. Де я і ті всі колеги підприємства, які платять за вивіз сміття, мають виводити сміття. Якщо
от те, як ви говорили, що можна зробити там якусь урну, ми зробимо, нема проблем. Але чи ваші люди будуть заходити і там слухати? І ще одне, який все ж таки бюджет, який бюджет комунального підприємства, от тих працівників робочих і працівників ІТ-ерівців? Знаєте, Віктор Павлович, далі працівників ІТР можна порахувати на пальцях однієї руки. Я не можу зараз відповісти на дане питання, як приблизно. Я зараз кажу приблизно 2000, ви скажете, бо ти на такій сесії казав 2000, воно вийшло 2500. Ви розумієте? Я не готовий відповісти на дане питання. А що це звідти? Все, дякую, шановні депутати. Ого-го, все, прошу, Віктор Миколаївич. Значить, я два слова, коротко ясно. Значить, то, що він не готовий дати зарплату, ну то він не готувався відповідати. Ну, я розумію, то ми врахуємо, він там рахує. І за нього не відповідає. Звіт фінансово-господарського підприємства. Добре. Крім адвокат. Де ви, Степанович? Дайте слово. Я зараз камеру, Юра, зніме мене, будь ласка. Я хочу пояснити. Значить, така ситуація. Добре, ви ж всі говорили за свої будинки, хто кого що болить. Я розумію, Віктор Павлович своє сказав, Андрій своє. Я, наприклад, хочу сказати, що я, наприклад, на Святоюрській живу, і трошки, може, більше, може, довше когось. Я бачу велику різницю, яка була буквально півроку тому. Набрали людей. Іде робота. Святоюрська вулиця прибрана. Маковея прибрана. Десь Українки прибрана. От ідеш, воно зразу видно. Друге, прибиральники. Так, молодьош. Молодьош, дайте слово сказати. Прибиральники працюють не до 8 ранку, а от ідеш 9, вони ще працюють. Ідеш деколи 10, ще працюють люди. Тобто люди набрали людей нормальних. Значить, я думаю, що результат, ми його не хвалимо, але результат є вигідним. Так. Добре. Дякую. Ну ще останній депутат Фульмес, але дуже-дуже коротко. Андрій, в мене замусив мешканці площі Ринок номер 1, що не була така ситуація, як ви були учасником на 200-ліття Михайло Вербицькому, що там нема де сміття викидати. Люди кажуть, ми платимо за комунальні послуги, а смітника на площі Ринок нема, тут де живе і піхота. Там вони порозбивали, вони були там. Ні, там свідки були Чікіля. Чікіль вивозить сміття з Чикаго, а мешканці... Я розумію, я розумію питання. Я прошу, щоб все допоставили, бо свідники є. Ні, вам питаю. Але я хочу поставити до відома, що от на виробничій нараді Павло Андрійович не дав збрехати, коли ми піднімали питання Чікіля, Чикаго. Він забрав буквально на дві неділі той контейнер свій, 200-півкубовий забрав туди. Вглиб будинку, він на сьогоднішній день знову стоїть біля того. Тепер потім до нього мешканці з'явилися, зробили збори, заставили його брати назад, бо це все було на подвір'ї. Сьогодні він стояв зранку тут. Я приїжджав, зранку він стояв. Контейнер в мене є, нема проблем. Один пан, за ті двірники, що замітають. Ну не можна кожен день ту саму вулицю замітати. Кожний божий день. Іду на роботу, це двірку замітають. Іду на роботу. Я там живу, Андрій. Ні, але ви кажете, день, Володимир Степанович, є бокові вулиці, хоч раз на тиждень. Зробіть якісь маленькі рейки. Добре? Суботи. Врахуйте, дякую. Де нас дякую. Площа Ринок 5, я казав. Площа Ринок 5. Шановні депутати, будь ласка, трошечки зберігайте тишу, бо в нас ще є одна рука. Ще один депутат бажає виступити. Прошу, Іван Петрович. Володимир Степанович, у мене до вас є питання. Чи ви можете порахувати, бо мені став завдання Павло Андрійович, він мене перепутав з вами, напевно. Скільки треба знаків біля школи, біля міської ради? На сьогоднішній день це питання вирішено. Я вже не спитав. Порахувати і дати подання, взяти документи, щоб ми підемо на це. До чого ви сьогодні будете перебувати? Що йде далі? Є будинки комунальної власності, п'ятиповерхові, двохповерхові. На них немає назви і номер того будинку. Як ви будете зробити, подати нам подання, що тут кошти, і ми би проголосували, і я би був ставив на одну позицію. На рахунок номерних знаків і нас були приймем до уваги, а на рахунок знаків. Все, шановні депутати, будь ласка. Дякую. Вже всі достатньо нас задавали запитань, всього не обговорювалося. Володимир Степанович, ще хіба що на останню секундочку, щодо ліквідатора по комунальному підприємству Яворів Козія, я не полінився, знайшов його, обговорили питання там,
стоїть питання щодо ваших будівель і взагалі всієї нерухомості, так, щоб вона опинилася у вас на балансі, треба просто вам підготувати листа, попросити, вони передадуть. Треба з людьми працювати. Я з ним також розмовляв. В тому числі, шановні депутати, говорить головуючий на засіданні, в тому числі світлофор, який ми зможемо потім виділити кошти для того, щоб його полагодити, бо ми не можемо наразі на нього виділити кошти. Щодо цієї картини, яку ми спостерігали на вербну неділю, ви знаєте, було видно розпорядження, був складений акт, маємо вашу відповідь, як, який стан техніки і всього інакшого. По-перше, зважаючи на мою духовну культуру, ви не йдете з роботи. Завтра ви отримуєте догану. І я дуже прошу вас поприбирати місто до Пасхи. Ще раз завтра Володимир Миколайович і Сохацький підуть по підприємствах згідно до мого розпорядження про благоустрій, про місячник озеленення в місті до 9 квітня. Нагадайте підприємствам всім, за якими підприємством, яка земля є закріплена, яка територія. Протягом середи, четверга вони це поприбирають, а ви попрацюйте трошечки більше, будете мати якийсь вихідний після Пасхи, або нарешті будете мати премії після Пасхи, якщо на Пасху все буде чисто. Я не зможу інакше піти посвятити Пасху. Все, дякую. Дякую всім, шановні. Шановні, бачили всі фотографії? Ще будемо займати час вас. Бачили? Хто бачить? Там ні дати, ні часу нам. Ви покажете ті фотографії, які зробила офіційна комісія. Ті фотографії, які ми сьогодні дивилися, зробив я. Сьогодні. Ви добре, займемо ще час. На що тоді робити комісію? Є комісія, покажіть ті фотографії, зачитайте висновок комісії. Або не шановні, добре. Чому не робіть комісії? Вже все чітко було сказано. Було одне розпорядження, 205-те поприбирати, 206-те про створення комісії. Є акт про обстеження прибудинкових територій багатоповерхових житлових будинків міста Яворова щодо вивезення твердих побутових відходів. Комісія створена на розпорядження, на моє розпорядження, члени комісії за згодою були депутати Яворівської міської ради. Ковалик, Фульмес, Федорець. Під час роботи комісії було встановлено, що станом на 17 годину 4 квітня 2015 року не відбулося вивезення твердих побутових відходів з прибудинкових територій багатоповерхових житлових будинків по вулицях Маковея 72, 81, 79, 77, 45, 43, 39, Завадівська, Валова, Мазепи, Воз'єднання. Список можна було далі продовжити. Тобто ніде. Завірений секретарем ради. Згідно цього я говорю, що Володимир Степанович отримує догану. Надалі будемо працювати спільно і достойно. Перша його догана і попередження були на його звіті на виконавчому комітеті місяць тому. Тепер є догана письмова. І я надіюся, що ми будемо нормально працювати. Ну, догана тільки стимулює людину до праці. Дякую. За вимогою членів комісії прошу показати депутатам фотографію. То не ті фотографії. То костел. То комісія. Далі. То костел. Це якраз перед вербною неділею. Субота, 5 година вечора. Субота лоня. Ливан, гуртожит. Ну, шановні депутати, я думаю, що це буде справедливо, морально. Людина з роботи не йде, просто отримує догану. Факт вам на лице, всім чітко видно, так? Нема техніки, нема нічого і нікого. Я знаю про це все. Надіюсь далі на кращу, пліднішу співпрацю всіх нас разом взятих. Бо на всіх нас є ця відповідальність. Все, дякую. Можна було поробити, Віталій Петрович, якби вас цікавило хоч трішечки комунальне підприємство, або комуналка, або ще щось міста, не треба було їздити і робити. Я бачу, ви любите Віталія Петровича. Я дуже люблю Віталія Петровича, так. Переходимо до голосування по даному питанню. Ставлю на голосування питання про затвердження
звіту про роботу директора комунального підприємства Яворівської міської ради «Житло-комунсервіс» Криля Володимира Степановича за 2014 рік про стан житлово-комунального господарства. Хто за, прошу проголосувати. Лічильники. Лічильники. Дев'ять. Разом. Дев'ять. Проти. Шість і три. Проти. Дев'ять. Утрималось. Рішення не прийнято. Чекайте, я перерозуваю за подвоєм. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про звіт про роботу редактора комунального підприємства, редакції газети «Яворівський голос» Шубіної Людмили Михайлівної за 2014 рік. Що порушено буде далі? Прошу. Я перерозування запропонував провести голову на Людмили Михайлівної. Не було зареєстровано, я не бачив. Подайте на мене в суд. Борис Леонідович, ви чому так захищаєте директора житло-комунсервіс? Бо він нормально працює, на відміну від вас. Дякую. Приймемо. Але знаєте що? Я працюю і виставляю фотофакти, і як він працює, теж виставляю фотофакти. А як ви працюєте, навіть нема фактів. Я показав перенесення. Так, шановні депутати, надаю слово головному редактору газети «Яворівський голос». Прошу. Так. Газету «Яворівський голос» засновано у листопаді 1911 року як суспільно-політичне видання Яворівського повіту. Як ми друкуємо в газеті, наприклад, рішення позитивне, то є плід нашої роботи. Дякую. Дякую вам за такий звіт. То будуть питання? Прошу. Людмила Михайловна, я хотів запитатися так, якби одне питання прохання, тобто щоб в газеті відображалася робота сесії міської ради. Тобто то, що ми голосуємо в поіменному режимі, воно би повинно було попадати в газету. Бо ми колись так на сесіях говорили. Я не маю на увазі сьогодні. Просто їх би треба було брати, і ми говорили тоді. Депутати говорили, буде в газеті в поіменному режимі. І так їх в газеті не поїде. Михайло Іванович. Це одне питання. Тоді друге питання в мене ще раз стосовно собівартості вашого одного примірника газети. Ми ставимо гривня 60, ми не можемо більше ставити, тому що люди газету не переплатять, люди бідні, люди нещасні, у нас видатки вищі, ясна річ. Ну, я думаю, третє питання, що чи ви плануєте переходити в формат третього? Ви розумієте, ми плануємо зробити цю газету так, як у Любачеві. Та вона у Любачеві такий самий формат, як у нас, тільки вона груба і має грубі полубки. Ми хочемо таку газету, як в Любачеві. І між іншим в Любачеві, ви якщо бачили, вона є чорно-біла. Я ще по звіту не зрозумів, бо так як ви мені пояснили, так як ви на звіті пояснили, що у вас є доходи 163 тисячі гривень. Правильно я знаю? Разом з тим, що нам дає міська рада, добре, дотаційних є 130, там якось 2 тисячі чи як. Так, а решту ми заробили. 163, тобто 51 тисячу ми заробили. Це фінансовий ваш результат, чи як це виглядає? Це так, наш результат. Коли я прийшла, то на рахунку було щось 2 гривні чи 3 гривні, а тепер 51 тисячу. Або я щось не розумію, або ви не розумієте мого питання. Якщо ви заробили 163 тисячі, а ми вам давали 132 дотації, то вам ця дотація не потрібна. Ні, ми не заробили 160. Ні, вони заробили вашою дотацією. Добре, а фінансовий результат підприємства за діяльність 2014 року? 51 тисяча ми заробили. Вже після всіх витрат, так? Ні. В тому часі з тих 163. Ну, є... Разом 163. Який ви баланс? Який ви баланс? Зараз я вам дам. Там є фінансовий результат за рік діяльності. То не фінансовий, просто якась табличка. А це написано? Ми що заробляємо, все витрачаємо. Добре, дякую. Дякую вам, шановні депутати. Я думаю, що звіт був довгим. Чи багато є в нашій редакції позаштатних кореспондентів? Нема. Є питання. Людмила Михайловна, пропозиція. Не можна тут задавати депутатів. Питання винятково депутата. Правильно. Людмила Михайлівна, я попрошу тоді слово головуючого. Звіт був, так? Так.
Павло Андрійович, я попрошу слова. Запитання були. Мешканець хоче слово висловитися. Хто за те, щоб надати слово? Ну так, а як я маю надати право слова? Ну то ставлю, хто за те, щоб мешканець задав питання. Прошу. Сім. 13. 13 за? Проти? Процедурне питання. Один. Прошу. Людмила Михайловна, як ви прокоментуєте кримінальне провадження, яке відкрито по факту фальсифікації документів вашими працівниками і, напевно, вами? Я такого кримінального провадження не знаю. Зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Ну, до мене ще ніхто з того питання не звертався. Я думаю, це вже достатнє обговорення. Шановні депутати, ставлю на голосування питання про затвердження звіту про роботу редактора комунального підприємства редакції газети «Яворівський голос» Шубіної Людмили Михайлівни за 2014 рік. Хто за, прошу проголосувати. Лічильники, результат. 18. Одноголосно. Рішення прийнято. Моя пропозиція, яку я зараз ставлю на голосування, є провести третє пленарне засідання 62-ї сесії Яворівської міської ради у середу 8 квітня о 17-й годині тут в Народному домі. Ну не пізно, бо буде місячник озеленення. Хто за те, щоб в середу в 17-й годині провести третє пленарне засідання 62-ї сесії? Хто за, прошу проголосувати. Сімнадцять за, проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє пленарне засідання 62-ї сесії Яворівської міської ради буде проведено в Народному домі міста Яворова 8 квітня о 17-й годині. Дякую.